коледжі житимуть. Парламент ухвалив рішення про набір абітурієнтів до 2019 року. Акорди Хортиці знову зазвучали у Запоріжжі. Як у нашому місті проходить міжнародний фестиваль талантів? Домашня їжа на польовій кухні. Благодійний фонд «Карітас» забезпечить населення сірої зони гарячими обідами. Інтерактивне життя птахів. Як у нашому місті впроваджується у життя унікальний проєкт з охорони птахів. Вітаю глядачів «Акцентів». Наступні дві години проведемо у компанії цікавих гостей та експертів. Сьогодні разом з нами насичувати ефір актуальною інформацією будуть Олена Грибанова, директорка економіко-правничого коледжу ЗНУ, яка розкаже про законодавчі зміни, які найближчим часом торкнуться вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. Також чекаємо на Юрія Кота, голову журі міжнародного конкурсу дитячої та юнацької виконавчої майстерності «Акорди Хортиці». Він розповість, як тривають конкурсні тури. Як благодійний фонд «Карітас» наразі допомагає бійцям АТО, знає волонтерка Наталія Петрунів. І в останньому блоці дізнаємось, що нового вигадали активісти для охорони птахів у нашому місті. В гості до нас завітає Сергій Козодавов, президент Запорізького молодіжного товариства «Вивчення і охорони птахів». Глядачі «Акцентів», як завжди, мають можливість стати активними учасниками створення насиченого ефіру. Ставте свої запитання, висловлюйте думки та побажання у соціальній мережі Facebook, на офіційній сторінці телеканалу Z, або телефонуйте за номером, який вказано на екрані. І перш ніж ми зустрінемось з нашим першим гостем, пропоную дізнатися останні новини Запоріжжя у викладі Дар'ї Сімутіної. Тож її слово. Як будуть перевіряти технічний стан запорізьких маршруток, нова система енергомоніторингу та незвичайна історія боротьби за життя? Про це та інше прямо зараз в новинах на телеканалі Z. Запорізькі маршрутки перевірять. Про це заявили в мерії. Там кажуть, останнім часом почастішали випадки, коли транспорт виходить на лінію без документів або навіть у несправному стані. Щоб запобігти цьому, створять спеціальну робочу групу. Вона почне діяти в квітні. У комісію увійдуть представники служби трансбезпеки, а також Нацполіція. Чергуватимуть на кінцевих зупинках і перевірятимуть документи і технічний стан маршруток. Тих, хто порушує правила, покарають аж до звільнення. Також в управлінні транспорту нагадали, водій не має права відмовити пенсіонерам у проїзді. А правила про так звані два пільгових місця в законі немає. Всі категорії пенсіонерів, які предусмотрені законом, стаття 37 закону України, всі повинні перевозитися без обмежень. І для того, щоб економіка як-то складувалась у самого перевозчика, вони пішли на цю хитрість. Але насправді ніяких нет обмежень для перевозки пасажирів. Сесійний день 29 березня. Депутати зберуться на 15-ту сесію міськради. На порядку денному 40 основних питань. Серед них – виділення грошей на ремонт доріг, проєкт рішення про реєстрацію домашніх тварин і створення Інституту розвитку міста. Телеканал Z, як завжди, транслюватиме сесію міськради у прямому ефірі. Початок засідання об 11-й. Хто та стільки витрачає енергії, комунальні підприємства долучаються до системи енергомоніторингу. Для цього працівникам КП представили спеціальну інтернет-платформу. Вони щоденно мають вносити до неї показники тепла та електроенергії. Завдяки цьому можна буде побачити повну картину енергоспоживання та розробити стратегію економії електроенергії. Могу сказать, что опыт Львова позволил с помощью вот системы энергомониторинга сэкономить в прошлом году около 30 миллионов гривен. Я надеюсь, что вот через год мы сможем похвастаться какими-то там подобными цифрами, потому что сегодня, когда энергосители растут, нужно прежде всего как бы их экономить. Рушниця, травматичний пістолет та балаклава в автомобілі. Водія з таким арсеналом поліцейські затримали на вулиці Героїв 93-ї бригади. Виявилось, що 21-річний чоловік був ще у стані наркотичного сп'яніння, документів на зброю чоловік не мав.
Велике прибирання комунальники продовжують наводити порядок у місті. Цього разу вийшли на суботник у Комунарському районі. Прибирали сухе гілля та опале листя. Як комунальники проводять до ладу територію, бачила Анна Кулькова. Зранку у Комунарському районі працюють комунальники. Прибирають територію від минулорічного листя та гілок. Зараз працюють на вулицях Європейській та Очаківській. Кажуть, аби завершити прибирання швидше, працюють поквартально. Ми заходимо на один квартал, і поки возле домів цього кварталу не уберемо всі кучі листви і веток, ми далі не уходимо, отрабатуємо квартал за кварталом. В результаті отримуємо убраний чистий участок території, і таким способом ми провели уборку достатньо вже великої території. Порядок у районі наводять одразу декілька комунальних підприємств, в тому числі і бригада з КП «Титан». Її працівники вантажать минулорічне листя та гілки на трактори. Ми ще до 31 декабря зібрали всю листву, окучили її, і наші газони були повністю убрані від цієї листви. І образувалися великі-великі кучі у кожного жилого дому. От зараз ми дуже активно цю листву збираємо. На сьогоднішній день вже її вивезли на 70%. Усе сміття працівники «Запоріжремсервісу» відвезуть на полігон побутових відходів. Щотижня туди вивозять близько 10 тонн листя та гілок. Всього з Комунарського району планують вивезти 116 тонн сміття. Запрошують приєднатися до прибирання і мешканців району. Кажуть, чистота у місті – це справа кожного запоріжця. Якщо ми самі не наведемо порядок у себе во дворах і перед своїми домами, за нас це не зробить ніхто. І якщо ми допоможемо комунальним підприємствам, які за це відповідають, і вийдемо ще всім міром, уберемо участки рядом, то це буде красивий, симпатичний, весенний, праздничний район. Завтра комунальники вирушать на вулицю Комарова. Привести Комунарський район до ладу планують до початку травня. Анна Кулькова, Дмитро Пришелець, телеканал «Зет». Цього року комунальники відремонтували більше 8 000 квадратних метрів доріг. Це як одне футбольне поле. У КП «Луаш» кажуть, виконували ямковий ремонт, роботи продовжуються. Цього тижня приводять до ладу під'їзні шляхи до міських кладовищ. Це потрібно зробити до Дня пам'яті. Сейчас производятся работы на улице Братской, на улице Панферова, улица Тульская, это подъездные пути к Матвеевскому кладбищу. Сейчас мы с вами находимся на улице Солидарности, это подъездные пути к Капустянному кладбищу со стороны Шевченковского района. Со стороны Заводского района это улица Калиброва, там работы уже выполнены. Захисники України у Запоріжжі триває набір на контрактну службу до Збройних сил. Цього разу з обласного збірного пункту на військові навчання поїхали 80 запоріжців. З яким настроєм чоловіки та жінки йдуть на службу, дізнавалась Анна Кулькова. На плацу обласного збірного пункту вишукувались кандидати на контрактну службу. Вони відправляться в учбові центри. Там протягом декількох місяців опановуватимуть військові спеціальності. После обучения они будут распределены в зависимости от своих воинских специальностей в боевые бригады, части. То есть это может быть и 53-я, 54-я, 92-я, 93-я бригада. Все в зависимости от того, какая у них воинская специальность и какие заявки прислали боевые части для доукомплектования. Стоїть в строю і Вадим Дорошенко. Чоловікові 46 років. Раніше він вже був в армії, служив на Північному флоті. Підписати контракт зі Збройними силами його надихнув син Павло. Той вже 3 роки у Нацгвардії. Це, як би, хоч громко і сказано, йду Родину захищати, будемо так говорити. Я українець по всім корням, будемо так говорити. Рішив тряхнути стариною, можна так сказати. Серед контрактників є і декілька дівчат. Вони впевнені, військова служба – не тільки справа чоловіків. Кароліні Смоляній 33 роки. За спеціальністю вона фельдшер. Впевнена, її допомога потрібна на передовій. Бажання, так, було давним-давно. Я зазріла. В течение года я думала, давно, ну, вийшло так. Страх завжди є, і присутствує, правильно ж? Ну, нічого. Я думаю, все буде нормально. Вже скоро ці чоловіки та жінки опанують нові професії. Деякі з них поїдуть захищати нашу країну в зону АТО. Прийом заявок на контракт триває і зараз. За більш детальну інформацію слід звертатися до воєнкомату. Анна Кулькова, Юрій Поворознюк, телеканал «Зет». 16 квітня віряни святкуватимуть Великдень. В цьому році склалося так, що православні та католики відзначать це свято
в один день. Зазвичай різниця сягає 2 тижні. Про це представники Запорізького духовенства розповіли на прес-конференції. Нагадали, як треба готуватися до Великдня та дотримуватися посту. Також розповіли, 16 квітня на запорізців очікує святкова хода. Вона стартує на проспекті Соборному. Всі бажаючі взяти участь беруться о 16 годині біля БК «Дніпроспецсталь». То, на превеликий жаль, в нашому суспільстві почалися більше обрядові моменти продуктуватися. І для всіх стало важливо на Пасху прийти до церкви, посвятити Пасху, яйця і все таке інше, і потім влаштовувати святкування, забуваючи саму суть свята – воскресіння Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Тому це вже не вперше проходить пасхальний марш. Такими були новини вівторка. Більше інформації дивіться вже в наступному випуску о 18:00, а далі продовжить моя колега Юлія Бурда. Мова йтиме про те, чи залишаться коледжі та технікуми в Україні. Тож не перемикайте. Дякую колегам, акценти тривають. Студентське життя. 21 березня Верховна Рада України ухвалила рішення стосовно коледжів та технікумів. До 2019 року вони продовжуватимуть набір абітурієнтів. Наша Мар'яна Сарапі побувала в одному із запорізьких коледжів та дізналась, як ставляться студенти та викладачі до подібного закону, а також дізналась більше про роботу закладу. Другий корпус ЗНУ. Саме тут знаходиться економіко-правничий коледж. Зараз тут йдуть заняття. Група першокурсників вивчає англійську мову. Сьогодні у нас відбувається пара з дисципліни «Іноземна мова», спеціальності «Туризм» та «Правознавство». Тема нашої сьогоднішньої пари – це «Inspiration», тобто це захоплення і нові наші враження. Прийшла на пару і першокурсниця Софія Лебеденко. Дівчина каже, стати юристом було її дитячою мрією. Я дуже старанно готувалася до вступу і відвідувала курси, і тому я дуже щаслива, що я навчаюся на державному замовленні на спеціальності. Не забувають студенти коледжу і про дозвілля, організовують свята та приймають участь в заходах від університету. Наразі готуються до студентської весни. З першого курсу я приймала участь в культурно-масових заходах, таких як флешмоб до Дня миру, дозвольте від рекомендуватися перший курс. Зараз ми готуємося до студентської весни. Крім дозвілля, студенти коледжів займаються і науковою діяльністю. Набирає популярність студентська конференція «Молода наука». У заході беруть участь студенти коледжів та університетів. Це надає досвід вивчення та аналізу певної теми. В цьому році я приймав участь в «Молодій науці» в секції філологічних дисциплін з темою становлення президента Трампа президентом в США. У деканаті запевняють, коледж має ще багато досягнень. А з приводу нового закону, кажуть, сподівалися, що Верховна Рада його підтримує. Адже коледж дає можливість отримати освіту тим, хто не вступив до вишу, а також визначитися з подальшою діяльністю. Для студента це є змога адаптуватись до вимог вищої освіти. Тобто, коли студент вже пройде першу ланку, тобто коледжі – це ступінь вищої освіти перший, потім університет – це вже наступна ланка. Звісно, це адаптація і наші студенти більш підготовлені до студентського життя. Тож ще 2 роки коледжі зможуть приймати на навчання майбутніх студентів і сподіваються, що 2019 рік не стане останнім в їх роботі. Мар'яна Сарапій, Сергій Ригеда, телеканал «Зет». Я рада вітати у студію Олену Грибанову, директорку економіко-правничого коледжу ЗНУ. Вітаю вас, пані Олено. Отже, як ми почули в сюжеті, з 21 березня цього року було внесені зміни до закону України про вищу освіту, що стосується рівня молодшого спеціаліста, так, здобуття освіти. Так. Прокоментуйте, будь ласка, ці зміни. Хочу сказати, що це рішення Верховної Ради далося не так просто. По-перше, це вже вдруге винесено рішення на засідання Верховної Ради. В цьому дуже було велике сприяння нашого ректора Запорізького національного університету, народного депутата України Фролова Миколи Олександровича, а також голови комісії Верховної Ради Співаковського, а також ініціативної групи. Мої колеги, викладачі,
працівники коледжів і технікумів. Ну, тільки в Запорізькій області у нас 30 навчальних закладів такого рівня. Зверталися з петиціями до президента, до Верховної Ради, тому що були звернення батьків, студентів, абітурієнтів, учнів 9 класів, 8 класів. Ми в країні могли втратити цей рівень навчання. Закон про вищу освіту встановив 16-й рік останній. Після цього ми повинні були визначитись. Ми готуємо молодших бакалаврів або інші рівні. Склалося, як склалося. На сьогодні правовий статус коледжів встановлено. Ми будемо продовжувати працювати. І до 2019 року включно коледжі спокійно в правовому полі визначиться обирати рівень академічний, так як ми ж кажемо про європейський рівень освіти. В Європі вищі навчальні заклади готують вищий рівень, який називається класично-академічний сектор, це бакалаврат, трирічне навчання в бакалавраті, або вища професійна освіта. Якраз коледжі надають змогу практико-орієнтованої освіти. І ми визначимося, в якому полі правовому будуть працювати навчальні заклади. А також держава, завдяки тому, що ми проходимо ліцензування, акредитацію, визначить, які коледжі слід закрити, можливо, якщо їх матеріальна база, кадровий склад не відповідає тому рівню. Тому я хочу, користуючись нагодою, що сьогодні ваш телеканал обрав таку важливу тему для тисяч дітей і батьків, звернутися до своїх колег, подякувати за ту активність, яку ми проявили під час підписання петицій. Більше 30 тисяч осіб підписали цю петицію. А також сказати батькам, абітурієнтам цього року і наступних років, що прийом на базі 9 класів з базовою освітою буде здійснювати. З огляду на ці зміни у законодавстві, як ви будете заохочувати абітурієнтів вступати до коледжів, якщо є ризик того, що 19-й рік стане останнім? Безумовно, вирішення першочергових завдань сьогодні для нас дуже актуально. Ми повинні відповідати вимогам держави. Ми повинні відповідати вимогам сьогодення. Інакше неможливо подальше існування. Що я маю на увазі? Перше – це модернізація освіти. Поняття, яке вже дуже багато про нього говорять. Але в чому воно полягає? Насамперед, це оновлення змісту, це розгляд програм. Не треба надавати студентам непотрібну або застарілу інформацію. Ми намагаємось максимально вдосконалити матеріальну базу. Сьогодні без сучасних інноваційних засобів, без використання проєкторів, мультимедійної апаратури неможливо проведення занять. І наш коледж, економіко-правничий коледж, як ви вже бачили, ми базуємося в Запорізькому національному університеті, на площах університету. Наші можливості, ми маємо багато переваг, тому що є бібліотека наукова, є 4 комп'ютерні класи, які за останні 4 роки відкриті. Назвіть мені, де ще є така матеріальна база, що дозволяє не тільки уроки інформатики, будь-які заняття проводити із застосуванням інноваційних технологій. Тому це задача, це питання на майбутнє. Також питання кадрів. Я хочу сказати, що у нас є така можливість, у нас є найкращі кадри випускники університету. Середній вік викладачів економіко-правничого коледжу – 34 роки. Мені дуже приємно працювати. І в подальшому це досить кваліфіковані кадри, тому що у нас працюють кандидати наук, у нас навіть 2 професора в коледжі працюють, так, за сумісництвом, це викладачі університету, але вони заходять в аудиторії як першого, так і старших курсів. Без такої системи наше майбутнє неможливо.
А що ви можете сказати з приводу того, що от у нас у Запорізькій області близько 30 навчальних закладів першого-другого рівня акредитації? Чим ваш виш відрізняється від цих всіх інших? Вигідно відрізняється, скажімо так? Ну, я скажу за наш навчальний заклад. Дійсно, 30 навчальних закладів першого-другого рівня акредитації, як нас називають, це коледжі, технікуми. По-перше, розташовані на всій території дуже вигідно, тому що дитині не треба далеко їхати, вона з будь-якого села, з будь-якого містечка може обрати той навчальний заклад, який їй до вподоби. Ми в цьому плані знаходимося в... У нас є великі плюси, насамперед тому, що є гуртожиток. І до нас приїжджають діти з різних областей. І ми надаємо можливість навчатись за державним замовленням. Тобто є конкурс на спеціальності, які популярні, престижні. Ну, от правознавство ви сьогодні чули, туризм. Сьогодні дуже користуються попитом інженерія програмного забезпечення, майбутні програмісти. На ці спеціальності досить суттєвий конкурс, але є можливість вступити за державним замовленням і навчатися, отримувати освіту. Кадри, як я вже сказала, і матеріальна база. Особливість коледжі в тому, що багато практичних годин практичного навчання, практик, навчальна, технологічна, переддипломна. Це дає змогу досить молодій людині. До нас вступають 15-16 років, закінчують максимум 19 років. І за цей час молода людина отримує можливість не тільки теоретичних знань, а вже практичного пробірувати, да, свій майбутній досвід. Тому я впевнена, що ця система має право на життя. І обирати коледжі можуть різного рівня економічного достатка люди, розумієте? У нас не такі високі ціни, якщо дитина вступає на контракт, то також можна вчитись. За часом не такий, за продовження, тривалість навчання 3 роки на базі 9 класів. Ну, є 4 роки, але це досить за короткий час отримує перший рівень вищої освіти. Ну, а подальше, в чому наші переваги коледжу, наші випускники продовжують навчання в Запорізькому національному університеті на відповідних факультетах. Вони готові до навчання в вищій школі, вони адаптовані до вимог вищої школи. Тому я впевнена, що є такі переваги. Підготовка молодших спеціалістів у коледжі відбувається за будь-якої погоди. Але з приходом весни мотивації у студентів до навчання залишається не дуже багато. Втім, досвідчені викладачі вишу знають, як їх заохотити. Про це поговоримо далі, а поки що традиційний прогноз погоди від місцевих синоптиків. За інформацією синоптиків, 29 березня в Запорізькій області мінлива хмарність без опадів, вітер західний. Температура повітря вночі до 0 градусів, вдень очікується 15 градусів тепла. В Запоріжжі мінлива хмарність, опадів не очікується, вітер західний. Температура повітря вночі 4 градуси вище нуля, вдень буде плюс 12 градусів. Медичний тип погоди другий – сприятливий. Пришло время выбора профессии, куда поступить, с каким делом связать свою жизнь. Профессия просто обязана быть интересной и соответствовать вашим внутренним наклонностям и пожеланиям. Многие профессии теряют свою актуальность из-за роста научно-технического прогресса и интернета. Появляется очень много новых интересных профессий. Такие профессии всегда найдут себе работу в ближайшие 10 лет. В будущем я хочу быть айтишником. Я хочу стать менеджером веду.
Важно не потратить 5 лет на обучение, а потом получать дополнительное образование на более востребованную специальность. Поэтому я выбираю профессию, на которую есть спрос не только сегодня, но и через 5 лет, пока я буду учиться. Повертаємося в студію «Акцентів», де, нагадую, спілкуємося з Оленою Грибановою, директоркою економіко-правничого коледжу ЗНУ. Пані Олено, ви вже трохи торкнулися цього питання, але я хочу уточнити, які можливості мають випускники економіко-правничого коледжу після його завершення, власне кажучи. Це лише вступ до ЗНУ? Чи, можливо, вони вже можуть працювати? Безумовно. Отримуючи диплом молодшого спеціаліста, тобто завершивши навчання на першому рівні вищої освіти, випускник має можливість продовжити навчання як на денному відділенні, тобто за денною формою навчання, так і заочно. І якщо про наших випускників говорить, а коледж досить молодий, ми відкрилися у 2008 році, у нас всього 1000 випускників за ці роки, то в відсотках 20% продовжують, вірніше, йдуть працювати, а 80% і навіть іноді більше продовжують навчання на денному відділенні в університеті. Чому? По-перше, сьогодні якість знань дуже важлива. Сьогодні можливість отримати якісну освіту ставиться першочерговим завданням. І студенти це розуміють. Але ті, хто не можуть вчитись будь-яких причин або не хочуть, вони можуть з дипломом коледжа продовжувати і як навчатися на заочному відділенні, отримувати повну вищу освіту, так і працювати. Пані Олено, відповідними спеціальностями. Так, от скоро буде вже розпочалася вступна кампанія, скажімо так. Як ви, як досвідчений педагог, порекомендуєте готуватись до того, щоб вступити до економіко-правничого коледжу? Що треба знати абітурієнтам? Завжди побажання успішного завершення навчання в школі, тому що 9 клас – це державна підсумкова атестація, це екзамени, які хвилювання, батьків також, підтримка повинна бути у дітей. Щоб вступити до коледжу, можна подати документи під час вступу, тобто це буде в липні 2017 року, а можливо – прийти на курси, які у нас будуть працювати в червні після закінчення шкільних екзаменів державної підсумкової атестації. І за цей місяць адаптуватися, з'ясувати, які вимоги. Наші викладачі допоможуть сконцентрувати знання. За місяць не можна отримати повних обсяг знань, але акценти указати – це ми можемо. Тому бажаю успішного завершення навчального року і чекаємо у нас для продовження навчання. Тому що ми видаємо і атестат, надаємо можливість отримання повної середньої освіти і в подальшому диплома молодшого спеціаліста. Ну і наостанок розкажіть, як абітурієнти можуть дізнатися більше інформації про ваш коледж, де її шукати? Ми є абсолютно у всіх збірках, ми є на сайтах, є інформація, у нас є сайт коледжу, можна ввести просто економіко-правничий коледж. І 2 квітня, тобто у неділю, я запрошую всіх бажаючих, батьків, абітурієнтів, о 10-й годині у навчальний корпус номер 2 Запорізького національного університету, де у нас буде свято, ми будемо чекати наших абітурієнтів, розповідати про умови навчання в коледжі. Дякую вам, пані Олена. Успіхів вам. Дякую, що знайшли час для нас. Тим часом акценти тривають, і згодом у цій студії ми чекаємо на Юрія Кота, голову журі міжнародного конкурсу дитячої та юнацької виконавчої майстерності «Акорди Хортиці». Він розповість, як тривають конкурсні тури. Як благодійний фонд «Карітас» наразі допомагає бійцям АТО, знає волонтерка Наталія Петрунів. І в останньому блоці дізнаємось, як місцеві активісти допомагають птахам. В гості до нас завітає Сергій Козодавов, президент Запорізького молодіжного товариства вивчення і охорони птахів. А чим відзначили запорізькі спортсмени на місцевих та міжнародних аренах, дізнаємось за кілька секунд з випуску спортивних новин. Не перемикайте.
Новини спорту на телеканалі ЗЕТ. Вітаю. У Києві фінішував Кубок України зі стрибків у воду. Дві медалі отримали запорізьку прописку. Обидві нагороди наш спортсмен здобув у парних змаганнях. Спочатку Олег Сербін разом з Євгеном Науменком, отримавши 259,92 балу, став другим у синхронних стрибках з 10-метрової вишки. В останній день змагань запоріжець, виступаючи в тандемі з дніпровцем Микитою Шумаком, посів третє місце на 3-метровому трампліні. Також в активі запоріжця п'яте місце в індивідуальних змаганнях. Гандболісти запорізького «Мотора» вийшли на другу сходинку турнірної таблиці Чемпіонату України. Це сталося у 24-му турі національної першості. Діючий чемпіон приймав бронзового призера минулорічного розіграшу – київський ЦСКА. Боротьби не вийшло. Запорізький клуб переміг більш ніж упевнено – 44-14. Після цієї перемоги команда Миколи Степанця набрала 30 очок. Це на одне більше, ніж у столичного колективу. Тепер «Мотор» відстає від лідера запорізького ЦТРа на 12 очок. Але у переслідувача на 8 ігор менше. У наступному турі ці два колективи зустрінуться між собою. Поєдинок пройде у п'ятницю у Палаці спорту «Запоріж-Алюмінбуд». У Запоріжжі пройшов всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби на честь заслуженого тренера СРСР Павла Кущинського. Вшанувати пам'ять видатного фахівця приїхали спортсмени з усієї України. Не залишились осторонь і ветерани цього виду спорту. Подробиці у репортажі нашого журналіста. Змагання пам'яті Павла Кущинського проводяться 13-й рік поспіль і користуються заслуженою популярністю. В турнірі беруть участь наймолодші спортсмени. Багато з них здобувають тут свої перші перемоги. А це стимул для подальшого зросту. Дійсно, ми по праву вважаємося столицею греко-римської боротьби. І я впевнений, що подобний турнір буде тільки розвиватися в нашій школі, в нашу шесту школу, в частності, городську, все більше буде приходити молоді. На урочистому відкритті змагань також були присутні ветерани запорізької боротьби. Багато з них – учні Павла Кущинського, які приходять вшанувати пам'ять свого наставника. У цьому році приїхала делегація з Бердянська. Саме там відомий тренер жив і працював останні роки свого життя. Павло Іванович приїхав до нас в 75-му році в Бердянськ. Відкрив школу боротьби ДК Калініна. Через час відкрив ДСО «Спартак», спеціалізований зал боротьби, куди почали збиратися з усього міста мальчишки. В цьому році в змаганнях взяли участь понад 200 юних спортсменів. Багато з команд регулярно приїздять до Запоріжжя. Одна з таких – Васильківка Дніпропетровської області. Заслужений тренер України Сергій Дараган привіз наймолодших. Але завдання у них одне – виключно перемога. У нас задача одна – прийшов, увидів, побідів. Якщо ти не хочеш бути чемпіоном, ти вже не будеш борцом. Должна бути воля і стремлення до перемоги. П'ятеро представників Васильківки цього разу піднялися на п'єдестал пошани. Серед них – чемпіон, один срібний призер та троє здобули бронзові нагороди. Як належать господарям, потужно виступили запоріжці. Четверо наших земляків стали переможцями. Дмитро Попов, Олексій Чернявський, телеканал ЗЕТ. У середу другий матч чвертьфінальної серії Чемпіонату України проведе баскетбольний клуб «Запоріжжя ЗОГ». Наш колектив прийматиме команду з Дніпра. У першій грі запоріжці поступилися, тож для продовження боротьби їм необхідна лише перемога. Початок гри у Палаці спорту «Запоріж-Алюмінбуд» о 18-й. Це було останнє повідомлення випуску. Нехай щастить! Знакомьтесь, Геннадий Лох, не очень известный актер из Николаева. Вера Лох, пользователь сети «Одноклассники.ру» из Бучи. А это Валерий Лох. В первенстве ПГТ «Солоне» по шашкам он занял 15-е место. Эти люди никогда не заправлялись на ЗОГ. Я Александр Закружевский, и я заправляюсь на ЗОГ. Передаю эстафету Савенко Владимиру. С каждым днем нас становится все больше. Сеть заправок ЗОГ «Запорожь Ойл Групп». Повертаємося у студію акцентів. Австрія, Литва, Чехія та навіть США брали участь у цьому конкурсі. В Запоріжжі стартував міжнародний фестиваль талантів «Акорди Хортиці». За традицією, захід відкривав академічний оркестр під керівництвом В'ячеслава Реді. На відкритті побувала і наша Карина Рибачонок.
Саме так розпочалась концертна програма фестивалю. В перший день свої роботи представляє журі. Серед них Юстус Дворіонус. Музикант грає на фортепіано та керує двома музичними школами у Литві та Великій Британії. Другий рік поспіль входить до складу журі, каже, учасники цього фестивалю мають високу підготовку. То, що тут хорошо, це все-таки дуже хороше, правильне, класне, вся підготовка і техніка ігри, школа, дуже сильна школа. Иногда, может быть, хотелось бы чуть-чуть такой больше свободы, импровизационной свободы. Виступає на відкритті фестивалю ще один представник журі – заслужений артист України Юрій Кот. Він – професор кафедри гри на фортепіано, ділиться власними думками щодо того, яким повинен бути справжній музикант. Мені важна харизма, яка ісходить від, так сказати, музиканта, тому що в це поняття вже вміщається все. Іноді дитина з'являється на сцені, він може йти якимись неуверенними, неловкими шагами, але вдруг все стихає, і всі на нього як-то звертають увагу і дійсно потім підтверджують. Він геніальна ігра. Акорди Хортиці мають широку програму. Головний режисер В'ячеслав Редя зізнається, кожен раз хвилюється за учасників, адже деякі з них тільки починають свій творчий шлях. Цього року наймолодшому музиканту лише 7 років. Ми граємо з дітьми, то ми даємо можливість почувствувати себе на рівних, як ви розумієте. От підтримуємо всячески, і тому, ну, все должно звучать, все должно быть красиво, серьезно. Посмотрим в очередной раз, насколько наши запорожские дети, в частности, талантливы, насколько талантливы наши учителя. И поэтому, конечно, исполнительный комитет уже второй год подряд внес такую небольшую изюминку. Это гран-при в размере 10 000 гривен для победителей. То есть это такая существенная тоже, я уверен, подоплека для того, чтобы участвовать и становиться лучшим. Фестиваль триватиме до кінця тижня. 1 квітня на церемонії нагородження фестивалю журі назве ім'я володаря гран-прі та лауреатів у всіх номінаціях. Юні таланти отримують дипломи, подарунки, заохочувальні призи та почесне право виступити на гала-концерті. Карина Рибачонок, Володимир Шот, телеканал ЗЕТ. Я рада вітати у студії Юрія Кота, голову журі міжнародного конкурсу дитячої та юнацької виконавчої майстерності «Акорди Хортиці». Вітаю вас, пане Юрію. Фестиваль проходить вже 17 рік поспіль, 17 раз. Розкажіть, наскільки в нього багата історія, що ви можете сказати, якісь такі цікаві етапи цього фестивалю? Взагалі, я так думаю, що вже оця така цифра досить поважно говорить сама за себе. Майже повнолітній. Майже повнолітній, так. Ну, я так остерігаюся такого казати. Я, чесно кажучи, думав, що це вже є повноліття, але ще трошки треба почекати. Справа в тім, що я в якості голови журі я лише другий раз. До того, з якимись перервами, я був членом журі. Я так само і був, слухав піаністів, і так само брав участь от в цьому заключній номінації гри з оркестром, де я так само слухав і присуджував премії. Тому от моє враження про цей конкурс, він справді є унікальним. Те, що я побачив і почув тоді, коли близько став з ним знайомитися, по-перше, це величезна кількість номінацій, це груп. Це інструменти, це фортепіано, це скрипка, це струнні, це вокал, це навіть така номінація, як сольфеджіо і гармонія, тобто теорія музики. Ну, власне, я думаю, що весь обсяг музичної діяльності, так би мовити, в цьому конкурсі представлений. І, звичайно, найяскравіша, на мій погляд, номінація – це гра з оркестром. Ну, тому що це неймовірне щастя і неймовірна якась така радість від того, що ти граєш в оточенні багатотембрового якогось такого організму, який зветься оркестр, і фортепіано, наприклад, фортепіано звучить абсолютно божественно саме в цій комбінації. От моє бачення цього конкурсу таке. Подробиці, деталі, історії, ну, не можу сказати, тому що... Ну, не потрібно, напевно. Варто просто сходити і подивитись, так, у цьому році. Я теж думаю, так. Варто подивитися і послухати на власні очі і власними вухами.
А ви можете пригадати якісь гучні імена таких от виконавців, які свій шлях починали з акордів Хортиці? Так, я пригадую, ну це було вже досить так років. Це була Ася Фатєєва, я пам'ятаю, це саксофоністка з Сімферополю, тоді ще українського, ну і, в принципі, я думаю, що і зараз українського. Це була надзвичайно яскрава дівчинка, яка от брала всім, що тільки може підкорити слухача, і так само журі, якоюсь енергетикою, майстерністю гри на інструменті, і легкістю, і віртуозністю. Тобто в цій дівчинці, здається, було все. Я зараз боюся точно сказати, мені хтось розказував, що вона продовжує міжнародну кар'єру виконавську. Оце ім'я мені пригадалося. З більш молодшої генерації я можу пригадати, наприклад, Микиту Бурзаніцу. Це такий молодий музикант з Донецька, який в минулому році виграв серйозну першу премію в номінації «Гра з оркестром». Оце, що зараз приходить мені на пам'ять. Наші журналісти провели опитування, городяни поставили їм запитання, чи полюбляють вони класичну музику. Отже, пропоную послухати, наскільки класика популярна серед місцевого населення. К сожалению, очень редко, но люблю. Честно говоря, не особо, но иногда бывает. Я слушаю, наверное, симфонии. Это 16-я, 13-я и 8-я. А кого? Бетховена. Да, слушаю. Ну, мне нравится Бетховен и Бах. Я очень люблю Баха, Шопена на ночь. Сказать почему? Потому что она успокаивает и действительно мне очень это привлекает. Современная музыка, она не такая, как раньше. Классическую, может быть, в современной обработке я бы слушала. Но так вообще не особо. Разумеется. Верди, Бах, Моцарт. Вся классика. Європейська і руська, вся в цілому. Іноді. Тривають акценти. Нагадую, у нас в гостях Юрій Кот, голова журі міжнародного конкурсу дитячої та юнацької виконавчої майстерності «Акорди Хортиці». Отже, пане Юрію, а що ви можете сказати з приводу популярності класичної музики серед вихованців? Наскільки потужний склад у цьому році? Наскільки охоче молодь займається класичною музикою, займається цим напрямом? Справа в тім, що сьогодні лише перший день, вже можу сказати, ми прослухали ряд учасників з номінації «Фортепіано». Можу просто сказати те, що жоден з цих людей, яких ми сьогодні чули, не займається музикою просто так, або просто не випадкові люди, і не просто інколи бувається і за бажання або вимоги батьків. От видно і виділося, і чулося, що справді дітям це подобається. Далі хто знає, як складеться їхня доля. От, в принципі, вони готові надалі продовжувати свою освіту музичну. І знову ж таки, навіть після закінчення освіти, ніхто не знає, як складеться доля і чи вони будуть музикантами. Світ важкий, складний, професія непроста. Пробитися справді крізь величезну кількість, я говорю, наприклад, про піаністів, іншим інструментам в деякій мірі легше існують оркестри. Тобто в них більше шансів влаштуватися десь і на роботу гарну, або в гарний оркестр, або не дуже гарний оркестр, або так чи інакше грати на своєму улюбленому інструменті. Піаністи по природі своїй, по ідеї, вони всі солісти так звані, вони самі грають, самі виконують. І бажано, звичайно, щоб тут досягти якогось статусу, якогось рівня, якогось імені, як зараз кажуть, якоїсь певної кар'єри. Хоча, я ж кажу, що вже той факт, що ці діти з маличку зіткнулися, доторкнулися до музичного мистецтва, вже робить їх значно іншими, ніж ті, хто цього, на жаль, не відчули комусь. Тобто піаністи – це такий найбільш конкурентний… Конкурентні музиканти, так? У них найбільша конкуренція. А що для них піком кар'єри є для піаніста, наприклад? Ну, важко сказати. Піком кар'єри хтось вважає там… Ну, з вашої точки зору, що може бути таким от… Я не знаю, для мене важко визначити пік кар'єри. Мені, от, скажімо, зараз, в моєму віці, мені зараз от просто цікаво те, що я до сьогодні зберіг величезну любов до музики. Я виховую музикантів, студентів Національної музичної академії. І
я не назву це піком кар'єри. Ви розумієте, тут є свої плюси і мінуси. Здається інколи, що ага, якщо в тебе там 120 концертів в рік або більше, 200 концертів на рік, ну це дуже важко. Це дуже важко витримати. Це, перш за все, це фізична праця, але найголовніше – це розумова праця. Це піаністи, як правило, грають на пам'ять без нот. Я колись пробував, ну, не таку кількість, але це справді важко. Тому хто собі яку мрію візьме, яку мету собі поставить в житті, я просто всім бажаю, щоб ця мета реалізувалася. Якщо ви ще не придбали квитки на гала-концерт «Акордів в Хортиці», не зволікайте, робіть це, поки є час. А також зверніть увагу на інші культурно-мистецькі події, які найближчим часом чекають на своїх глядачів. Герої п'єси відомого комедіографа Марка Камолетті опиняються в пікантній ситуації, з якої кожен вибирається самотужки, змушений брехати іншим. 29 березня в Палаці культури ЗАЗ дивіться виставу «Іграєм в дружну сім'ю» ілі «Гарнір по-французьки». Авантюрний сюжет, гарна музика, гумор, лірика і драматизм – все це є у спектаклі театру імені Магра «Любов в стилі барокко» за п'єсою Ярослава Стельмаха «Коханий нелюб», який ви можете подивитися 29 березня. Оригінальну інтерпретацію давньогрецького міфу про Мінотавра, що чекає своїх жертв в лабіринті, та про мужнього героя, що переміг чудовисько, запорізькі шанувальники хореографічного мистецтва зможуть подивитися у виставі муніципального театру танцю «Лабіринт Мінотавра» 30 березня в Палаці культури «Орбіта». Комунальна економія, відправка контрактників та перевірка запорізьких маршруток. Про ці та інші події дня дивіться у випуску новин о 18 годині. Ми тим часом повертаємось у студію «Акцентів». Нагадаю, ми спілкуємося з Юрієм Котом, головою журі конкурсу «Акорди Хортиці». Пане Юрію, наскільки у цьому році складна програма для учасників і які критерії відбору найкращих? Що я можу сказати? Будь-яке музичне змагання, безумовно, відрізняється від, скажімо, спортивних змагань. В музиці важко інколи, от, так як в спорті, побачити от конкретний реальний результат. Хтось стрибнув далі, хтось вище, хтось швидше пробіг. В музиці трошечки не так. Суб'єктивне таке оцінювання. По-перше, так. І найбажаніше, звичайно, якщо журі користується критерієм ось такого пошуку гармонійного, як би сказав музиканта, який має і техніку, ми це називаємо віртуозністю, він має, звичайно, музичність або музикальність. Це те, що дозволяє майбутньому музиканту розмовляти з публікою і доносити до нього ті дуже інколи високі, надвисокі ідеї, які закладені в музичних творах. Це, безумовно, один з критеріїв – це звучання інструменту, тобто володіння всіма засобами гри на цьому інструменті. Оце, я думаю, найголовніші критерії. Як на мене, я дуже ціную, крім всього вказаного вище, для мене дуже важливо, щоб музикант грав не просто вивчену музику, а він, ну, що, як би сказати, музикував. Тому що найцінніше і для публіки, що розуміється на цьому, і для, звичайно, музикантів високого гатунку, тоді, коли на сцені грає музикант, який майже сам творить цю музику, не порушуючи нічого з того, що зробив композитор. Оце от я би так окреслив мої, наприклад, вимоги досить високі до конкурсантів. А що можна сказати з приводу журі? Хто входить до його складу? Є якісь гучні імена у музиці українській? Ну, так. Журі міжнародне. Це в нас представник з Литви, якого ви бачили щойно в репортажі з вчорашнього відкриття. Це Юстас Дваріонас. Ми з ним вже не вперше спілкуємося. І минулого року він так само був в журі. Це прекрасний музикант.
з ним дуже, дуже легко працювати. І от, наприклад, ми з ним познайомилися на конкурсі в Харкові, в конкурсі Крайнього, де він був головою журі, а так само потім переїхали в Запоріжжя на конкурс «Акорди Хортиці», того ж, буквально того ж тижня, де я був головою журі, так що ми якось так міняємося з ним інколи. В конкурсі, в прослуховуваннях беруть участь так само от з нами видатний і вже відомий піаніст Олександр Сенчук, який зараз живе в Сербії, в Белграді. Я тут можу назвати це моя дружина Ірина Олексійчук, яка є композитором, членом спілки композиторів, лауреатом багатьох міжнародних конкурсів. Ми вдвох граємо в дуеті, вона так само піаністка. Як і я, от на сьогодні, я так думаю, що нас четверо, я не забув. Присутня також Світлана Захарова, це видатний педагог з міста Харкова, з десятирічки Харківської, яка виховала вже не одне покоління чудових, гарних музикантів. Що ви можете сказати з приводу учасників? Чи є якісь діти з-за кордону? Наскільки взагалі престижний цей конкурс? Чи престижно в ньому брати участь? Я думаю, що, і по-перше, той розмір гран-прі, який оголошений вчора був, це досить престижна, так би мовити, цифра. Є представники Литви. Ось, я чув, чи це в Скрипалів, чи, можливо, в духовиків, я не знаю, буде хтось представників навіть Сполучених Штатів Америки. І це вже говорить про те, що конкурс справді звучить, про нього знають. Можливо, ну, ситуація є в нас зараз, на жаль, така, що іноземці не, ну, або просто побоюються, вони трошки не розбираються, мабуть, в ситуації, що в нас, окрім того, що в нас дійсно неспокійно, все-таки в нас ще, слава Богу, досить в цьому розумінні, мені здається, ну, безпечно в якійсь мірі. Але я їх абсолютно розумію. Я сам пам'ятаю, коли, наприклад, в Сербії, в Югославії була війна, я боявся туди їхати. І мені розказували, та це ж тут далеко досить. А я дивився на карті, це зовсім близенько. Тому так, на жаль. У нас є запитання на Фейсбуці. Чи відрізняється підготовка іноземних вихованців від наших? І так, і ні. Мені доводилося працювати і з японцями, і, звичайно, з сербами, і з хорватами, бувшою Республікою Югославії. З китайцями декілька в мене таких було експериментів. В мене навчалася студентка з Китаю. Що я можу сказати? В принципі, якщо це діти, вони, незважаючи на національність, на приналежність до якоїсь або навіть раси, або і національності, вони схожі в усьому. Вони люблять гру, вони люблять, коли з ними граються, коли їх менше переобтяжуєш якимись важкими такими вже філософськими критеріями. Тобто, якщо дитина любить музику, я думаю, що тут не а менталітет взагалі заважає? Він має якусь роль під час підготовки? Ну, серед музикантів існує такий, наприклад, ну, така думка, що, можливо, східні народи, так як східноазіатські народи, це і Китай, і Японія, вони все-таки більш технологією зацікавлені, тобто їм цікаво грати швидко, і вони перфекціоністи саме в цьому. Хоча я знов-таки кажу, що порушувались правила, коли я готував, наприклад, делегацію маленьких японців до конкурсу «Горовиця» в нас в Києві. Я туди літав, і потім, коли вони приїхали, грали, і мені колеги казали, не знаючи, що я їх готував, кажу, вони прямо як наші грають. От, тому, безумовно, є якісь відмінності. Я вважаю, що наша українська школа відома, перш за все, своїм теплом виконання. От, так можу охарактеризувати нашу школу. А що ви можете сказати з приводу того, як заохотити дітей займатися класичною музикою, інструментальною музикою на народних інструментах? Як у цей наш час технології, інтернету зацікавити саме такими класичними речами? Ви знаєте, перш за все, мені здається, що ця функція в багато в чому лежить, ну, перш за все, і на вас, от, на радіо, тому що я пам'ятаю, ну, мені пощастило в чому, що в мене сім'я музикантів, я, тобто, музику чув не тільки з радіоприймачів, а навколо себе. Але те, що зараз відбувається, це, звичайно, от тому люди на вулиці кажуть, що вони не слухають. У них немає якоїсь, розумієте, і звички, і схильності.
І з іншого боку, класичну музику не можна нав'язувати, нічого не можна нав'язувати. Повинна бути потреба. Ті люди, які не слухають музику, вперше навіть, або уважно послухавши, інколи кажуть, о, це круто, або там нічого собі. Тобто проблема в тому, що справді люди просто фізично мало чують цю музику. Якби вона частіше лунала з ефірів, то була б більша зацікавленість. А дітей, ну, на жаль, зараз школи мусять ходити по загальноосвітніх освітніх школах і пропагувати, рекламувати. Ви здається, так завжди було? Ні. Ні? Ні. Ні. Ви розумієте? В моєму дитинстві точно так було. І в моєму дитинстві так само було, розумієте? Коли стояли черги буквально і були конкурси в музичні школи. Я навчався в Київській спеціальній музичній школі імені Лисенка. Туди досить важко було потрапити, але те, що зараз кажуть, що беруть. Без конкурсу беруть? Чи це ж такий конкурс є? Конкурс є, але невеликий конкурс. І, ну, справді, я не знаю, світ міняється, і, мабуть, інтереси міняються. Люди розуміють, що зараз, ну, або бути адвокатом, або там майбутнім суддею, да, це і престижно, і це і грошово, і так далі. Тобто ми трошки віддаляємося від сприйняття краси і від занять тим, що, перш за все, подобається, а не просто потрібно і з якихось таких меркантильних досить міркувань. Нічого не маючи проти професії судді або адвоката. А що ви можете сказати про такий елемент, можливо, примусу з боку батьків ходити до музичної школи? Адже діти такі непостійні, швидко розпорушують свою уяву, увагу. Чи варто це робити? Чи має він бути? Чи, можливо, слід цього уникати і все ж таки діяти так, як хоче дитина, в її інтересах? Знову я приклад свого життя. В мене бабуся грала кожного дня на фортепіано, і вона починала зі мною займатися. Я просто пам'ятаю, як я в маленькому віці ховався від неї під стіл. От, я думаю, що в неї колись могли опуститися руки, і в певний момент вона б ніколи не повірила, що я буду музикантом. До того моменту, коли я сам просто почав читати ноти, як книжки, і просто ковтати музику, і почалося тоді абсолютно. Початок якийсь мусить бути, а далі... Ну, знаєте, нав'язувати знову ж таки, щоб не виникло якраз так і зворотнього якогось результату. А от ми з вами так багато говоримо про класичну музику, а власне ви яку музику полюбляєте слухати у вільний час? У вільний від роботи, скажімо так. Професійну. Професійно, тому що, наприклад, я люблю слухати рок, я люблю слухати джаз професійний, джаз-рок. Ну, інколи навіть так хтось таку і попсу, як кажуть. Якщо вона зроблена справді гарно, якщо гарні якісь аранжування. Справа в тім, що я, навчаючись, знову ж таки, в 10-річці Лисенка теж грав в ансамблі, мені це, як кажуть, не чужда. От. Оце, я думаю, найголовніше. Якщо музика мене зацікавлює, я буду слухати і авангард, якщо він виправданий, і старовинну класику, і барочну музику, і середньовічну музику, і в мене це дуже широкий діапазон. А у вас не було бажання стати таким популярним виконавцем, а не виконавцем класичного напрямку? Ну, в певний момент було. А то популярні вони більш популярні, більш популярні, так. Ну, це було в більш такому підростковому віці. От коли я вважав так, що в мене будуть, напевно, закохуватись дівчата, частіше, якщо буду сам писати пісні і співати так, інколи поглядаючи на них. І це інколи так і складалося. От, але потім мене все-таки захопила класична музика, і там цей океан, з якого важко виплисти, і це надзвичайне задоволення. І тому інколи мене навіть дивує, коли дорослі люди зараз займаються рок-музикою. Я думаю, що це для мене, наприклад, це був якийсь такий віковий момент. Експеримент віковий, так. Ну, напевно, так. І наостанок дайте кілька порад батькам. З чого починати музичне виховання дитини? Як її заохотити до якісної музики? Власне, відповідно, має бути смак у батьків, так? Безумовно. Слухання музики. Оце найперше. Слухання музики, якісь розмови про музику, спочатку досить обережні, можливо, потім більш цікаві. Ну, потім, якщо дитина справді виявляє якусь зацікавленість, потрібна музична школа. В музичній школі, безумовно, потрібні конкурси. І все ж таки я хочу сказати, ну, це вже, мабуть, будуть останні якісь речення цієї передачі, але я хочу просто вкотре висловити вдячність організаторам цього конкурсу. Це Віра Олександрівна Мартиненко,
вона є директор музичної школи, яка просто життя покладає на організацію вже багаторічних ось таких акцій. І В'ячеслав Рєдя, який при неймовірній завантаженості оркестру, вони гастролюють, вони грають величезні програми, вони знаходять такий час для того, щоб дітей підтримувати. Оце все в комплексі, бачите, і робота батьків, і робота викладачів, я думаю, все-таки дає нам надію на те, що і виживемо, і будемо і культурними людьми, і освіченими людьми, і готовими до сприйняття краси і добра. Дякую вам, пане Юрію. Успіхів вам. Далі в акцентах зустрінемось з Наталією Петруні, волонтеркою. Поговоримо про чергову допомогу, яку буде відправлено у зону АТО. А наприкінці програми до нас завітає Сергій Козодавов, президент Запорізького молодіжного товариства вивчення і охорони птахів. Розкаже про свій унікальний проєкт. Зараз час передати слово Дар'ї Сімутіній, яка вже готова викласти останні новини з життя нашого міста. Тож її слово. На календарі 28 березня, 18 година. Інформаційна служба телеканалу «Зет» продовжує свою роботу. Сесійний день 29 березня депутати зберуться на 15-ту сесію міськради на порядку денному 40 основних питань. Серед них – виділення грошей на ремонт доріг, проєкт рішення про реєстрацію домашніх тварин і створення Інституту розвитку міста. Телеканал «Зет», як завжди, транслюватиме сесію міської ради у прямому ефірі. Початок засідання об 11-й годині. Запорізькі маршрутки перевірять. Про це заявили в мерії. Там кажуть, останнім часом почастішали випадки, коли транспорт виходить на лінію без документів або навіть у несправному стані. Щоб запобігти цьому, створять спеціальну робочу групу. Вона почне діяти в квітні. У комісію увійдуть представники служби трансбезпеки, а також Нацполіція. Чергуватимуть на кінцевих зупинках і перевірятимуть документи і технічний стан маршруток. Тих, хто порушує правила, покарають аж до звільнення. Також в управлінні транспорту нагадали, водій не має права відмовити пенсіонерам у проїзді. А правила про так звані два пільгових місця в законі немає. Всі категорії пенсіонерів, які предусмотрені законом, стаття 37 закону України, всі повинні перевозитися без обмежень. І для того, щоб экономика как-то складывалась у самого перевозчика, они пошли на вот эту хитрость. Но на самом деле никаких нет ограничений для перевозки пассажиров. Хто та стільки витрачає енергії? Комунальні підприємства долучаються до системи енергомоніторингу. Для цього працівникам КП представили спеціальну інтернет-платформу. Вони щоденно мають вносити до неї показники тепла та електроенергії. Завдяки цьому можна буде побачити повну картину енергоспоживання та розробити стратегію економії електроенергії. Могу сказать, что опыт Львова позволил с помощью вот системы энергомониторинга сэкономить в прошлом году около 30 миллионов гривен. Я надеюсь, что вот через год мы сможем похвастаться какими-то там подобными цифрами, потому что сегодня, когда энергосители растут, нужно прежде всего как бы их экономить. Рушниця, травматичний пістолет та балаклава в автомобілі. Водія з таким арсеналом поліцейські затримали на вулиці Героїв 93-ї бригади. Виявили, що 21-річний чоловік був ще у стані наркотичного сп'яніння, документів на зброю чоловік не мав. Цього року комунальники відремонтували більше 8 тисяч квадратних метрів доріг. Це як одне футбольне поле. У КП «Луаш» кажуть, виконували ямковий ремонт, роботи продовжуються. Цього тижня проводять до ладу під'їзні шляхи до міських кладовищ. Це потрібно зробити до Дня пам'яті. Сейчас производятся работы на улице Братской, на улице Панферова, улица Тульская, это подъездные пути к Матвеевскому кладбищу. Сейчас мы с вами находимся на улице Солидарности, это подъездные пути к Капустянному кладбищу со стороны Шевченковского района. Со стороны Заводского района это улица Калиброва, там работы уже выполнены. Велике прибирання комунальники продовжують наводити порядок у місті. Цього разу вийшли на суботник у Комунарському районі. Прибирали сухе гілля та опале листя. Як комунальники приводять до ладу територію, бачила Анна Кулькова.
Зранку у Комунарському районі працюють комунальники. Прибирають територію від минулорічного листя та гілок. Зараз працюють на вулицях Європейській та Очаківській. Кажуть, аби завершити прибирання швидше, працюють поквартально. Ми заходимо на один квартал, і поки возле домів цього кварталу не уберемо всі кучі листви і веток, ми далі не уходимо, отрабатуємо квартал за кварталом. В результаті отримуємо убраний чистий участок території, і таким способом ми провели уборку достатньо вже великої території. Порядок у районі наводять одразу декілька комунальних підприємств, в тому числі і бригада з КП «Титан». Її працівники вантажать минулорічне листя та гілки на трактори. Ми ще до 31 декабря зібрали всю листву, окучили її, і наші газони були повністю убрані від цієї листви. І образувались великі-великі кучі у кожного жилого дому. От зараз ми дуже активно цю листву збираємо. На сьогоднішній день вже її вивезли на 70%. Усе сміття працівники «Запоріжремсервісу» відвезуть на полігон побутових відходів. Щотижня туди вивозять близько 10 тонн листя та гілок. Всього з Комунарського району планують вивезти 116 тонн сміття. Запрошують приєднатися до прибирання і мешканців району. Кажуть, чистота у місті – це справа кожного запоріжця. Якщо ми самі не наведемо порядок у себе во дворах і перед своїми домами, за нас це не зробить ніхто. І якщо ми допоможемо комунальним підприємствам, які за це відповідають, і вийдемо ще всім світом, уберемо участки рядом, то це буде красивий, симпатичний, весенний, праздничний район. Завтра комунальники вирушать на вулицю Комарова. Привести Комунарський район до ладу планують до початку травня. Анна Кулькова, Дмитро Пришелець, телеканал «Зет». Небайдужі запоріжці – її остання надія. У трирічної Каті вроджена хвороба кишківника. Першу операцію дівчинці зробили на другу добу після народження. Відтоді вона перенесла безліч операцій. Зараз потрібна ще одна, і вона коштує 43,5 тисячі доларів. Історію боротьби дівчинки з хворобою розповість Катерина Філімонович. Це літо, і сніг паде. Коли приходить Дід Мороз, він подарки несе всім друзям. За книгами та іграшками проходить вечір трирічної Каті. Говірка та грайлива. Зовні дівчинка нічим не відрізняється від однолітків. Лише рідні знають про її діагноз. У Каті проблеми з кишківником. І це не єдина її хвороба. Також хворі нирки. Лікування тривале і складне. Я сміло можу сказати, 8 операцій. Я навіть не називаю всі можливі маніпуляції, які зв'язані, які теж називаються операціями. Щоту... Доля маленької Каті непроста. Біологічна мати покинула дівчинку у пологовому будинку через вроджену хворобу. Свої перші 5 місяців життя Катя провела у лікарні. Саме там її побачила Олена. Жінка ділиться, ще тоді відчула особливий зв'язок між нею та дитиною. Я її побачила, і такі почуття одразу ж виникли. Це мій дитинок. От він просто, вона народилась от тут, от просто в мислях, во всьому. Протягом 3 років мати робила все, аби вилікувати дівчинку. Останню операцію Каті зробили минулого року, але вона виявилася невдалою. Надія на одужання – це операція в Ізраїлі. Лише там є необхідне обладнання, аби належно діагностувати та прооперувати дівчинку. Перешкодою на шляху лікування стала лише сума – 43,5 тисячі доларів. Вона для матері-одиначки непосильна. Я думаю, що ми збавимося від останнього нашого недуга. Все-таки зберемо средства, необхідні нам, і буде Катя повноцінна абсолютно. Хочу, щоб ми збавилися від всіх діагнозів і від всіх інвалідностей, які нам поставлені. Родина сподівається на небайдужих запоріжців. Мати дівчинки буде вдячна будь-якій матеріальній допомозі. Номер карти для переказу грошей ви бачите на екрані. Катерина Філімонович, Катерина Лук'янець, Олег Сокольський, телеканал «Зет». Захисники України у Запоріжжі триває набір на контрактну службу до Збройних сил. Цього разу з обласного збірного пункту на військові навчання поїхали 80 запоріжців. З яким настроєм чоловіки та жінки йдуть на службу, дізнавалась Анна Кулькова. На плацу обласного збірного пункту вишукувались кандидати на контрактну службу. Вони відправляться в учбові центри. Там протягом декількох місяців опановуватимуть військові спеціальності. После обучения они будут распределены в зависимости от своих воинских специальностей в боевые
бригады, части. То есть это может быть и 53-я, 54-я, 92-я, 93-я бригада. Все в зависимости от того, какая у них воинская специальность и какие заявки прислали бойові частини для доукомплектування. Стоїть в строю і Вадим Дорошенко. Чоловікові 46 років. Раніше він вже був в армії, служив на Північному флоті. Підписати контракт зі Збройними силами його надихнув син Павло. Той вже 3 роки у Нацгвардії. Це, як би, хоч громко і сказано, йду родину захищати, будемо так говорити. Я українець по всім корням, будемо так говорити. Рішив тряхнути стариною, можна так сказати. Серед контрактників є і декілька дівчат. Вони впевнені, військова служба – не тільки справа чоловіків. Кароліні Смоляній 33 роки. За спеціальністю вона фельдшер. Впевнена, її допомога потрібна на передовій. Желання да, було давним-давно. Я созріла. В течение года я думала, да, давно, ну, получилось так. Страх завжди є і присутствує, правильно ж? Ну, нічого. Я думаю, все буде нормально. Вже скоро ці чоловіки та жінки опанують нові професії. Деякі з них поїдуть захищати нашу країну в зону АТО. Прийом заявок на контракт триває і зараз. За більш детальну інформацію слід звертатися до воєнкомату. Анна Кулькова, Юрій Поворознюк, телеканал Z. 16 квітня віряни святкуватимуть Великдень. В цьому році склалося так, що православні та католики відзначатимуть це свято в один день. Зазвичай різниця сягає 2 тижні. Про це представники Запорізького духовенства розповіли на прес-конференції. Нагадали, як треба готуватися до Великдня та дотримуватись посту. Також розповіли, 16 квітня на запоріжців очікує святкова хода. Вона стартує на проспекті Соборному. Всі бажаючі взяти участь беруться о 16 годині біля БК «Дніпроспецсталь». То, на превеликий жаль, в нашому суспільстві почалися більше обрядові моменти продуктуватися. І для всіх стало важливо на Пасху прийти до церкви, посвятити Пасху, яйця і все таке інше, і потім влаштовувати святкування, забуваючи саму суть свята – воскресіння Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Тому це вже не вперше проходить пасхальний марш. Такими були новини вівторка. Інформаційна служба телеканалу Z продовжує свою роботу. Наступний випуск новин вже о 19:00. А далі акценти з моєю колегою Юлією Бордою. Тривають акценти. Домашня їжа у польових умовах. Волонтери з Івано-Франківська привезли до Запоріжжя 3 пересувні польові кухні. Найближчим часом вони відправляться у буферну зону. З допомогою пічки волонтери зможуть забезпечити гарячими обідами мирне населення, яке постраждало в результаті обстрілів. Про те, як виглядають такі кухні, розповість Мар'яна Сарапій. У залі благодійного фонду «Карітас» зібрались волонтери та священники. Тут розповідають про пічки, які передадуть на схід. Вони є обладнані вже в такий спосіб, що можна використовувати як і тверде паливо, газ і солярка. Після цього виходять на вулицю. Там священники благословили пересувні кухні. Волонтери кажуть, одна така піч коштує 30 тисяч євро, але Україні вони дісталися безкоштовно. Це гуманітарка з Німеччини. 3 пічки передадуть у 3 відділення «Карітасу» – до Запоріжжя, Краматорська та Маріуполя. Але щоб було кому готувати їжу для населення, потрібна постійна допомога волонтерів. Мінімально – це 4 чоловік, але оптимально – це 6-8 чоловік, які вже мають уяву, як це працює. Така кухня за один день роботи може нагодувати 4 тисячі людей. Кухня працює як скороварка на гліцерині. Гліцерин розігрівається до 300 градусів і тоді ми можемо до години часу 100 літрів супу зварити. Окрім приготування їжі, пересувна польова кухня має крани. Звідти можна набрати води чи помити посуд. Підставляємо відро і легко воно. Також волонтери показали ось такі термоси. Вони виглядають як звичайна каністра, але помаранчевого кольору. Та всередині у них є набір посуду, з якого можна їсти та складати туди готову їжу. Такий термос, в якому може бути 3 секції, там по 3 літри, наприклад. Так? Вже завтра такі польові кухні дістануться місця призначення. Мар'яна Серапій, Володимир Шот, телеканал Z.
Повертаємось в студію «Акцентів» і я рада вітати мою чергову гостю, волонтерку Наталію Петрунів. Вітаю вас, пані Наталію. Добре. Звідки ці унікальні кухні, як ми бачили в сюжеті, дістались до України? Мальтійська служба Івано-Франківська співпрацює з нашими засновниками з міста Трір, це є Німеччина. І вже з 91-го року ми партнери є з ними. І ці кухні – це є німецькі військові кухні, які на балансі в благодійних організаціях. Ці благодійні організації їх обслуговують і тримають в належному стані для незвичайних ситуацій. Коли виходить строк гідності цієї кухні, у них там є спеціальні роки, вони їх списують. І тоді наші партнери можуть викупити і подарувати кому потрібні. Ми вже ці кухні маємо десь близько 91-го року. Я ще не була волонтеркою Мальтійської служби, добре не скажу. І ми вже ними користуємося багато років. Ну, я вже 15 років як волонтер і 15 років працюю. Щороку ми проходимо курси по правильній експлуатації цієї кухні, по приготуванню, по правильному обробку, термічній обробці продуктів і поверхню. Це приїжджає до нас пан Матай з Німеччини і проводить нам і нашим волонтерам Івано-Франківську такий курс. Ми вже працюємо досить багато років і вже можемо так само когось навчити такому виду діяльності. Тобто ці кухні нам дали покористуватись, я так розумію, так? Не назавжди нам їх віддали. Ні, це кухні подарили наші. Подарували, так? Це вже подарували німці нам, а ми передаємо тим людям, яким потребується. Тому що знаємо, що на Сході є потреба в таких кухнях, що є такі зони сірі, де немає ні газу, ні води, а є волонтери, які можуть надавати цю допомогу. Тоді ми сьогодні проводили таке навчання, як правильно користуватися в цих кухнях, бо це не аналог українських кухонь, це зовсім інша система польової кухні. Це треба спеціальні навички і розуміти, що це таке. Хлопці сьогодні вчилися на диспаливі розпалювати ці кухні, і сьогодні ми готували кашу, солодкий чай і підливу. Десь в Україні вже ці кухні використовувались? Так, ці кухні використовуються нами, мальтійцями, це на Західній Україні, в Івано-Франківську. Ми обслуговуємо прощі і молодіжні заходи, як змагання, де є багато людей. Їх нерентабельно використовувати де менше, ніж 200 порцій є, тому що одна загрузка кухні – це десь годину-півтора години готовки, це першого, другого і чаю. Це вистачає на 200-220 чоловік. Так. Залежить, якого віку люди, чи це хлопці, чи жінки, чи дітки. Тобто готувати в ній можна одночасно кілька одночасно, страв, так? І навіть чай? Чотири чани різних ємкостів. Одна є засмажка, зажарка, як сковорідка по-жіночому називається. Одна 90 літрів, 80 і 75 літрів. Тобто така мультиварка об'єднана так, з кількома чашами. Ми так? Правильно назвали мультиварка. І ми одночасно це можемо все обслуговувати. Дуже легка в обслуговуванні, тому що вона мала, як бачили, все при собі, столик і в тумбочках зберігається реманент для праці, для команди, яка може просто приїхати, розкласти і зразу працювати. Для цієї кухні не потрібно там особливих таких обслуговування, як чи воду чисту, чи що вона наскільки гаряча кипятить, бо, як я вже говорила в сюжеті, це є гліцерин. Гліцерин просто такий гарячий, 300 градусів, що вода до такої температури не нагрівається, і це все перекипічується, і виходить чиста продукція, чиста вода. Нагадайте, скільки коштує все це обладнання разом з усіма цими додатками до цієї величезної кухні? Я думаю, що в Україні воно дуже дорого коштує, тому що в Україні такого немає. Це німецькі такі дуже доброму стані збереження.
Ну, приблизно десь 30 тисяч євро оголошували таку суму. Але це дуже важко це все знайти, і це проста пересічна людина чи українець не може знайти ні в інтернеті купити, ніде. Ці наші партнери, наші хлопці знають в Німеччині, що ми цим працюємо, і ми це використовуємо. І вони нам це шукають, знаходять, викуповують в держави німецької. Ми використовували масово і навчилися саме більше на ній працювати, це на Майдані. Тобто вони і на Майдані були присутні, так, такі польові кухні? Одна з них є в Запоріжжі, зараз ми приїхали і віддаємо на Карітас одну ту кухню, яка була використована на Майдані. А чи легко транспортувати такі величезні апарати по Україні? Це дуже легко, ми хлопців сьогодні навчили. Команда з 6 чоловік її легко обслуговує. Це лаветка на двох колесах без осі, причіпається до автомобіля або грузового, або просто буса-спринтера. В нашому випадку ми його спринтером транспортували. Нема жодної проблеми, коли ти бачиш її, ти дивуєшся, що це таке, бо в Україні цього не бачу. Коли стаєш працювати перший-другий раз, це дуже легко. На мою думку, ще легше, ніж вдома. Мати в собі сили допомагати не лише близьким, а й чужим для тебе людям – це риса, яка притаманна небагатьом. Цілком ймовірно, що за ці якості характеру відповідають знаки зодіаку та їхній вплив на долю людини. Що цікавого наворожили зірки на день наступний, дізнаємось з нашої традиційної рубрики «Гороскоп». Овен. Сприятливий день для ділової активності і творчості. Ймовірні серйозні зміни в житті. Не пропустіть свій шанс. Спробуйте здійснити давні бажання. Телець. Перша половина дня сприятлива для активного відпочинку, фізичних вправ або роботи на відкритому повітрі. Будь-яка поїздка в цей день буде вдалою. Близнюки. Енергійно беріться за справи. У вас є можливість активізувати свою діяльність. Остерігайтеся романтичних пригод. Вони можуть мати небажані наслідки. Рак. Ви зможете розібратися в своїх почуттях, стати більш оптимістичним. Можете задуматися про нові проекти, але тільки плануйте. Діяти активно вам ще зарано. Лев. День може принести несподівані повороти, тому не варто приймати важливих рішень. Уникайте суперечок, особливо зі старшими родичами. Діва. Поїздки, зустрічі та нові справи, пов'язані з розширенням поля діяльності, принесуть позитивні результати. Добре в цей день звернутися до урядових установ. Терези. Дехто може вами маніпулювати, давлячи на жалість. Не піддавайтеся, краще займіться власними проблемами. Вірогідні також незаплановані витрати. Скорпіон. Пасивний день, який не внесе змін у ваше життя. Виконуйте поточні обов'язки. Стримуйте свої бажання, не розраховуйте на розуміння близьких. Стрілець. Події дня є відзеркаленням вашої внутрішньої суті. Вам треба розібратися в своїх емоціях і почуттях. Зірки застерігають від спокус, обманів та марних ілюзій. Козиріг. Цей день обіцяє спокій і рівновагу, хоча не виключені невеликі сімейні розбіжності, які закінчаться на вашу користь. Краще утриматися від поїздок. Водолій. Зірки обіцяють вам удачу. Ви можете почати щось нове і важливе, здійснити прорив в поточних справах, навіть змінити місце роботи або когось причарувати. Риби. Ви можете сміливо починати нові справи і приймати важливі рішення. Відкиньте сумніви і спрямуйте всі сили на досягнення поставленої мети. Хай удача буде з вами! Тривають акценти, нагадую, на студії Наталія Петрунів, волонтерка. Пані Наталію, а хто ж буде готувати їжу на цих польових кухнях саме у буферній зоні? Ви вже казали, що ви навчали сьогодні волонтерів, так? А волонтери якої саме організації там будуть знаходитись постійно і готувати? Чи це місцеві якісь люди? Думаю, що ми передаємо ці кухні в благодійну організацію «Карітас». Це церковна організація.
І тоді буде вже відповідальна людина. Відповідальна людина буде набирати собі волонтерів, можуть бути просто з цього міста, можуть бути молоді люди. Переважно у нас молоді люди з Івано-Франківська це роблять, і ми навчаємо їх, бо це не так легко допомагати. Можуть просто волонтери начищати картоплю, там моркву, цибулю прості. А люди, які будуть працювати на кухнях, потрібно, щоб мали спеціальні навики праці на кухнях, бо це трошки небезпечно, це гаряче. Треба знати, що робити, як відкрити цей чан і як допомогти. Це... Сьогодні ми навчали волонтерів з Маріуполя, бо там вже наші кухні стоять і варять їсти волонтери, з Запоріжжя і з Авдіївки. А сьогодні ці кухні, на яких ви навчали готувати, вони куди відправляться? До якого міста? В Запоріжжі залишається одна. Так, одна в Маріуполь їде. Там вже дві стоїть, наша третя їде, бо вони там активно працюють. І в Авдіївку одна їдуть, волонтери забирають. І сьогодні пройшли хлопці активне навчання по експлуатації і по готовці. Рецепти записували, готували гречку з підливкою і чай. А ці кухні, вони будуть допомагати готувати обіди лише для мирного населення? Чи, можливо, для бійців АТО вони також будуть у нагоді? Мальтійська служба має такі гарні слова, які ми по життю собі використовуємо – збереження віри і допомога потребуючим. Ми ці кухні передали людям, які потребують допомоги. То думаю, що якщо буде потрібно нагодувати чи мирне населення, чи солдатів, ці волонтери будуть знати, де вони потрібні в той час, і будуть допомагати, будуть готувати чи гарячий чай. Тому що ми не знаємо, де і коли потрібна наша допомога. Тільки якщо є виклик, що потрібна допомога, ми збираємо свою команду і їдемо туди, куди потрібно. У нас є запитання на Фейсбуці від глядачів. Такі кухні скільки можуть прослужити? Який термін експлуатації таких величезних апаратів? Я думаю, що німецькі кухні, вони, якщо за ними німецька дивитися... Німецька педантичність. Так, вони зараз приїхали для нас як новесенькі, бо є такі кухні, які взагалі не використовувалися чани жодного разу. Вони, я думаю, що вони просто незносимі. Тому що ми 3 місяці були на Майдані і готували їжу нон-стоп. Це в день було 4,5 тисячі гарячої їжі. Це була гречка з підливою і суп. І плюс близько 8-10 тисяч порцій чаю. Це були 2 кухні на дровах. І вони зараз знову працюють на газі або на диспаливі прекрасно. І я просто собі не уявляю, як їх можна зносити чи спрацювати, тому що воно, наскільки воно добротне, зроблене і доглянуте. Що я, чесно скажу, української польової кухні жодної не бачила в такому стані, як нам приходять 50-річні німецькі кухні. 50 років їм? Вони такі вже старі? Вони вже списані в Німеччині з балансу державного, з військового балансу, і тоді волонтери їх можуть тільки викупити. Нова кухня, вона дуже дорога. Собівартість зараз цієї кухні в Німеччині як металобрухту більше 3-4 тисяч євро. Просто як металобрухт. І за таку ціну волонтери можуть її викупити. І це дуже важко зробити. В Україні аналога немає такої кухні в державі, я думаю. Не бачила б, принаймні. Зараз кухні в Києві є, і в Києві волонтери годували біженців. І в Маріуполі годують біженців, і хлопців на передові. У нас є ще запитання від глядачів. Які страви можна готувати за допомогою таких кухонь? Ти вже перераховували. Дуже багато страв. Ми в Івано-Франківську для своїх волонтерів робимо тижневий табір в горах, де ми користуємося цією кухнею. То вона, в нас цілий тиждень повністю розписане меню і жодного разу нічого не повторюється. Вплоть до того, що ми яєчницю на сніданок готуємо, кашу, манну, вівсянку і голубці. Ми просто граємося, ми бавимо своїх волонтерів і вже старші волонтери самі пробуємо, що можна там варити, супи, і чаї, і вари.
Але і так само наші молодші волонтери учаться разом з нами, тому що вони йдуть як волонтери на допомогу на кухні, щоб нарізати овочі, начистити. І знову ж таки, це є виховання молоді, тому що вони учаться, як правильно робити. І багато молодих людей, дітей кажуть, приїжджають на цей табір і кажуть, Боже, ми вдома ніколи не чистили моркву, цибулю в таких кількостях, яких ми тут робимо. Ми так само обслуговуємо прощі, де прочани йдуть і великі кількості. Того року на вивіз ми возили 2000 порцій для людей, які йшли пішки, а вечеря була на 5000 одночасно, нон-стопом. І тоді задіюються наші молоді хлопці і дівчата, які допомагають і багато чого учаться. Старші волонтери, ясне діло, на гарячому цеху, тому що це небезпека. Це дуже гарячі пічки, а молодші дівчата з хлопцями з гарними посмішками стають на роздачу, посміхаються щиро і кажуть дякую, смачного, це дуже гарно. Ваша мальтійська служба допомоги, волонтером якої ви є, вона співпрацює, наскільки я розумію, з організацією «Карітас», так? На яких засадах ви співпрацюєте? Просто як колеги? Так, просто як колеги, тому що ми є християнська організація, і як колеги, і як партнери. У нас схожі проекти є, праця з дітками в інтернатах, праця з хворими дітками, з людьми, які мають набуту інвалідність. І так само вони. І наш Івано-Франківськ – це не є велике місто, воно маленьке містечко, і ми поряд. Рука в руку йдемо, і наші капелани, священники так само дружать і спілкуються. Ми не поділяємо таких, не маємо конкуренції. Ми просто як партнери, як друзі спілкуємося і знаємо купу років одне одного. І незалежно, чи це є працівник організації, чи це є волонтер. От ви вже розповіли про польову кухню, а можливо, ще якісь такі величезні масштабні подарунки ви відправили у зону АТО, саме власна ваша організація? Наша організація «Мальтійська служба» ще має психологічний такий проект на Сході, де працюють з дітками і з людьми, які постраждали в зоні АТО. Ну, я думаю, що психологічна допомога має бути не тільки з воєнними, як завжди наголошують, але з цивільним населенням перш за все. Тому що ті люди, які переселяються з гарячих точок десь в більш спокійні міста, в центральні, західні, їм так само потрібна допомога. І перш за все їм потрібна допомога психологічна. І так само знаю, що є таке надання і працюють активно. Ще запитання є на Фейсбуці від глядачів. З якими країнами ви співпрацюєте і яку допомогу вони надають Україні? Про Німеччину ми вже чули. Ну, Мальта – це є сама країна. Так, але ми тільки з німцями ще маємо таку невелику працю з інвалідами. Тоді люди з набутою формою інвалідності їздять всі країни світу на табори активної реабілітації. Цього року в Швейцарії, по-моєму, табори, так само люди з інвалідністю і наших кілька волонтерів так само будуть їхати на цей табір. Це люди з інвалідністю з Івано-Франківська? Так, з Івано-Франківська. Угу. Є дуже багато людей, так само, які були в АТО, чи просто набута травма. Наші волонтери також проходять працю з праці з інвалідністю і проходять курси першої допомоги, і тоді вони супроводжують людей на візочках, на ці табори. Тому що в Європі і в світі набагато більше розвинута праця з інвалідами і доступність, чим в Україні. Якусь допомогу переселенцям ви надаєте? В Івано-Франківську взагалі є така проблема з переселенцями зі Сходу або з Криму? Так, є. І в нашому містечку є сім'ї. То люди дуже допомагають. Чим треба одягом, продуктами. Якщо люди звертаються, то обов'язково допомагають. «Карітас» має програму з переселенцями. Діткам є профайлик для дитини у школу. Якщо заявляються, приносять відповідні документи, обов'язково забезпечують всім, чим потрібно. Від одягу до продуктів і до канцелярії в школу діткам. Активно біля громади церков наших
біля церкви збирають і грошові пожертви, і так само канцтовари, одяг, що потрібно. Як стати волонтером вашої організації? Це треба бути такою церковною людиною, віруючою, чи, можливо, ви приймаєте будь-кого бажаючого? Приймаємо будь-кого бажаючих. У нас окремо є групи самомолодших діточок, яких ми бавимо, яких виховуємо. Бо якщо люди думають, що волонтером дуже легко бути, а навпаки, це велика праця. І якщо прийде 100 волонтерів і 10 з них стане справжніми волонтерами, незалежно, в якій організації, чи в Карітас, чи в Мальтійській службі, це дуже велика праця. Тоді вони готові жертвувати і бути жертовними. Тому що незалежно, волонтер – це не людина на роботі, якій сказали, вона стала, виконала. Це людина, яка має якесь покликання і має відчуття, що людям треба допомагати. Чи то бабці старенькі на вулиці, чи просто інвалідові на вулиці, які їде і допомогти виїхати. Це є волонтери. У нас в Україні дуже зараз стало популярним ставати волонтерами. Умови в Україні на цю спонукають до цього. Але ще дуже багато людей не розуміють, що таке волонтерство. І ще багато дуже дивуються, перепитуючи, чи справді волонтери не получають зарплатні. Так, справді волонтери не получають зарплатні, якщо це справжні волонтери. Дякую, пані Наталі. Успіхів вам у вашій благородній справі. Акценти тривають. І за кілька хвилин у цій студії з'явиться Сергій Козодавов, президент Запорізького молодіжного товариства вивчення і охорони птахів. Розкаже про свій новий унікальний проект. А поки що пропоную порадіти успіхам місцевих спортсменів. Випуск спортивних новин далі. Новини спорту на телеканалі ЗЕТ. Вітаю. У Києві фінішував Кубок України зі стрибків у воду. Дві медалі отримали запорізьку прописку. Обидві нагороди наш спортсмен здобув у парних змаганнях. Спочатку Олег Сербін разом з Євгеном Науменком, отримавши 259,92 балу, став другим у синхронних стрибках з 10-метрової вишки. В останній день змагань запоріжець, виступаючи в тандемі з дніпровцем Микитою Шумаком, посів третє місце на 3-метровому трампліні. Також в активі запоріжця п'яте місце в індивідуальних змаганнях. Гандболісти запорізького «Мотора» вийшли на другу сходинку турнірної таблиці чемпіонату України. Це сталося у 24-му турі національної першості. Діючий чемпіон приймав бронзового призера минулорічного розіграшу – київський ЦСКА. Боротьби не вийшло. Запорізький клуб переміг більш ніж упевнено – 44-14. Після цієї перемоги команда Миколи Степанця набрала 30 очок. Це на одне більше, ніж у столичного колективу. Тепер «Мотор» відстає від лідера запорізького ЦТР на 12 очок. Але у переслідувача на 8 ігор менше. У наступному турі ці два колективи зустрінуться між собою. Поєдинок пройде у п'ятницю у Палаці спорту «Запоріж-Алюмінбуд». У Запоріжжі пройшов всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби на честь заслуженого тренера СРСР Павла Кущинського. Вшанувати пам'ять видатного фахівця приїхали спортсмени з усієї України. Не залишились осторонь і ветерани цього виду спорту. Подробиці у репортажі нашого журналіста. Змагання пам'яті Павла Кущинського проводяться 13-й рік поспіль і користуються заслуженою популярністю. В турнірі беруть участь наймолодші спортсмени. Багато з них здобувають тут свої перші перемоги. А це стимул для подальшого зросту. Дійсно, ми по праву вважаємося столицею греко-римської боротьби. І я впевнений, що подобний турнір буде тільки розвиватися в нашій школі, в нашу шесту школу, в частності, городську. Все більше буде приходити молоді. На урочистому відкритті змагань також були присутні ветерани запорізької боротьби. Багато з них – учні Павла Кущинського, які приходять вшанувати пам'ять свого наставника. У цьому році приїхала делегація з Бердянська. Саме там відомий тренер жив і працював останні роки свого життя. Павло Іванович приїхав к нам в 75-му році в Бердянськ. Відкрив школу боротьби ДК Калініна. Через час відкрив ДСО «Спартак», спеціалізований зал боротьби, куди почали збиратися з усього міста мальчишки. В цьому році в змаганнях взяли участь понад 200 юних спортсменів. Багато з команд регулярно приїздять до Запоріжжя. Одна з таких – Васильківка Дніпропетровської області. Заслужений тренер України Сергій Дараган привіз наймолодших. Але завдання у них одне – виключно перемога. У нас задача одна – прийшов, побачив, побачив.
Если ты не хочешь быть чемпионом, ты уже не будешь борцом. Должна быть воля і стремління к победі. П'ятеро представників Васильківки цього разу піднялися на п'єдестал пошани. Серед них чемпіон, один срібний призер та троє здобули бронзові нагороди. Як належить господарям, потужно виступили запоріжці. Четверо наших земляків стали переможцями. Дмитро Попов, Олексій Чернявський, телеканал Z. У середу другий матч чвертьфінальної серії чемпіонату України проведе баскетбольний клуб «Запоріжжя ЗОГ». Наш колектив прийматиме команду з Дніпра. У першій грі запоріжці поступилися, тож для продовження боротьби їм необхідна лише перемога. Початок гри у Палаці спорту «Запоріж-Алюмінбуд» о 18:00. Це було останнє повідомлення випуску. Нехай щастить! Знакомьтесь, Геннадий Лох, не очень известный актер из Николаева. Вера Лох, пользователь сети «Одноклассники.ру» из Бучи. А это Валерий Лох. В первенстве ПГТ «Солоне» по шашкам он занял 15-е место. Эти люди никогда не заправлялись на ЗОГ. Я Александр Закружевский, и я заправляюсь на ЗОГ. Передаю эстафету Савенко Владимиру. С каждым днем нас становится все больше. Сеть заправок ЗОГ «Запорожь Ойл Групп». Запорізький активіст Сергій Козодав презентував новий проєкт. Він сам вивчає, де живуть птахи, та розповідає про це дітям. Аби реалізувати цей проєкт, він виграв грант у конкурсі «Ми – це місто». Зараз я пропоную переглянути цей сюжет про цей проєкт. У 98-му колегіумі сьогодні незвичайне заняття. Тут зібралися викладачі зі 100 шкіл міста. У гості до них завітав місцевий активіст Сергій Козодавов. Чоловік багато років працює у заповіднику Хортиця. Школярам презентує освітній проєкт. З його допомогою можна дізнатись, які птахи живуть на острові, зокрема у плавнях. Над такою мапою Сергій працював декілька років. Був створений цей продукт. В результате серии экспедиций, огромного количества съемок, огромного времени вот, по сшивке этих панорам, по сборке. Ну, вот, все это потом вот, как бы уже было облачено в оболочку такую, вот, загружено на сайт, и сейчас вот, находится в открытом доступе, и любой человек может совершить эту такую прогулку. За допомогою цієї мапи можна онлайн мандрувати плавнями. Сергій Козодавов розповідає, корисним путівник буде не тільки для школярів, а й для мандрівників. Варто лише зайти на сайт та обрати точку на карті. Його смисл в тому, що чоловік повністю погружається в середу плавней, імітує прогулку на каяки і при цьому може побачити 70 видів животних і рослин, які обитають в плавнях. Після ознайомлення з проєктом викладачі діляться своїми враженнями. Кажуть, неодмінно використовуватимуть путівник у роботі з учнями. Для і дітей, і для взрослих цікаво от в ці заповідні точки, де немає можливості і дійти, навіть, я так розумію, мабуть, да, оказатися, глядя на екран. Дуже заінтересувало, обов'язково зайдемо на сайт, подивимося і прорекламуємо дітям. Аби ще більше зацікавити дітей до навчання, Сергій планує провести фотоконкурс. Для участі у ньому слід сфотографувати рідкісного птаха, світлину розмістити на сайті. Переможця оберуть у кінці жовтня. Його очікуватимуть приємні подарунки. Оцінюється буде кількість сфотографованих видів птиць. Тобто как бы, художественна цінність фотографії вона буде розглядатися і, скоріше всього, буде проведена потім фотовиставка какая-то по результатам, де будуть представлені найбільш художественні роботи. Ну, вот, но как бали будуть все-таки засчитуватися за кожен новий вид. Сергій ділиться, реалізувати такий проєкт вдалося завдяки участі у конкурсі соціальних проєктів «Ми – це місто». Цього року активіст знову планує долучитися до акції. Його нова ідея також стосується екології. Катерина Ганжа, Віталій Швець, телеканал Z.
На превеликий жаль, Сергій Козадав не зміг завітати до нашої студії. В останню мить в нього з'явились непередбачені обставини. Тому сьогодні ми будемо спілкуватись у цій студії з Інною Гогой, головною редакторкою телеканалу «Зет». Вона постійно висвітлює теми природоохоронних проєктів у нашому місті, дуже добре орієнтується на проблемах заповідника Хортиця. Тож сьогодні поговоримо саме з нею про те, наскільки цінний цей проєкт, про який ми щойно бачили у сюжеті. Отже, вітаю вас, Інно. Вітаю, Юля. Розкажіть нам, чим корисний цей проєкт для запоріжців, для учнів, для вчителів, можливо. Ви як журналіст, як ви з вашої точки зору оцінюєте його цінність? Хотіла ще раз наголосити, шкода, звичайно, що сам автор проєкту не зміг завітати до нашої студії сьогодні, тому що жодна людина, ніж автор свого там творіння, не зможе розповісти краще про свій проєкт. Але з приводу того, що нам вдалося дізнатися, поспілкувавшись із автором, побачивши презентацію цього проєкту, зможу сказати, що дійсно проєкт цікавий, він корисний для дітей, оскільки це карта, яка дає можливість познайомитися із світом птахів, які мешкають на острові Хортиця і, зокрема, у Плавнях. Це дає можливість дітям дізнатися більше про острів Хортиця, про тих мешканців, тобто тварин, птахів, які там живуть, розширити власний кругозір. І з приводу, якщо казати про викладачів, то дійсно він буде корисним і для дорослих. Якщо це людина-викладач, вона викладає у школі, то, на мою думку, було б цікаво, якщо вчитель долучав би до своїх занять, до навчання дітей такі проєкти. Це урізноманітнило би і сам процес навчання, і зробило би урок цікавішим, щоб не просто читати за книжками або роздивлятися по картинкам, які птахи існують, які ви, які з них червонокніжні, а подивитися усе це наочно, оскільки зараз ми йдемо до світу технології, ми впроваджуємо інтерактивні і комп'ютерні технології у освіту, то це так само було б ще кроком уперед. Ну, на мою думку, я не можу казати за автора проєкту, на жаль. Ну, звісно, я питаю вашу так, думку, як але на мою думку, так? Це проєкт був би дійсно корисним. Вам особисто цікаво було б у цьому проєкті розібратись, подивитися усі ці фотографії, опис цих птахів вам було б цікаво? Так, звичайно, було б цікаво. І на мою думку, що цей проєкт він привертає ще увагу, ну, можливо, з туристичної точки зору, або для людини, для тих запоріжців, які живуть у місті, але не завжди мають можливість часто відвідувати Хортицю. Тобто це ще можливість там подивитися і може зайвий раз зібрати рюкзак, якісь речі і піти подорожувати островом, тому що, знаючи по собі, я живу у Комунарському районі і не завжди буває можливість дістатися до острову, тому що це певний відстань і треба виділити час. А якщо знайти щось нове і цікаве, що хотілося б там подивитися, то бажання поїхати туди буде вдвічі більше. Ну, це такий цікавий інтерактивний проєкт саме про птахів острова Хортиця. А от особисто вам, як журналісту, можливо, була б яка інформація ще цікава про... Про що у Запоріжжі ви б ще хотіли дізнатися? Саме у такому інтерактивному форматі, новітньому. Якщо казати про острів Хортиця, є чимало легенд. І наш музей на острові Хортиця, він декілька років підряд проводив акцію «Ніч у музеї». Власне, там розповідали легенди, які пов'язані з островами, з нашим Запорізьким краєм. І мені б хотілося ще подивитися, можливо, на острів Хортиця із містичної точки зору. Що саме, яку силу і енергію ховає ось цей острів у собі. Є чимало місць, які, окрім тих, які більш-менш вже відомі, це комплекс «Запорізька Січ», музей на острові Хортиця, які так само вони несуть у собі історію, і їх варто показувати і мешканцям нашого міста, і гостям, які сюди приїжджають. Якщо казати про місто взагалі, мені б також були цікаві якісь історичні будівлі, або навіть ті будівлі, які вже є занедбані, їх історія. Чому вони залишились такими? І
яку роль вони відігравали у місті, можливо, там у минулому столітті або позаминулому столітті. Конкурс «Ми – це місто» постійно дає дорогу новим цікавим проєктам запоріжцям. І цілком можливо, що згодом якийсь із них матимуть історичну цінність. А чим запам'ятався цей день і які події вже увійшли в історію, дізнаємось за кілька секунд з рубрики «Цей день в історії». «28 березня 364 року Римська імперія була поділена на дві частини – західну і східну. Імператор Валентин доручив управління східною частиною імперії своєму братові Валенсу. 28 березня 1709 року – день народження відомого на весь світ саксонського фарфору. Німецький алхімік Йоган Бетгер винайшов рецепт виготовлення фарфору, посуд з якого не поступався якістю знаменитому китайському фарфору. Нині фарфор Бетгера відомий як саксонський або мейсенський. У цей день 1797 року у Сполучених Штатах запатентували першу пральну машину. У 1910 році в Марселі в цей день знявся в повітря перший в світі гідроплан. 28 березня 1917 року вперше засіданням Центральної Ради керував її новообраний голова Михайло Грушевський. 28 березня 1929 року свою першу виставу зіграв театр, який згодом отримає ім'я Щорса, а ще пізніше стане Запорізьким обласним музично-драматичним театром. Зараз це театр імені Магара. Спочатку це був Київський пересувний театр, а після Другої світової війни він отримав прописку в Запоріжжі. У 1964 році в цей день Лондонський музей воскових фігур «Мадам Тюссо» оголосив, що члени групи «Бітлз» стануть першими рок-музикантами, чиї зображення з'являться в експозиції музею. 28 березня 2007 року в Запоріжжі на острові Хортиця відкрили пам'ятник українській писанці. Знакомьтесь, Геннадий Лох, не очень известный актер из Николаева. Вера Лох, пользователь сети Одноклассники.ру из Бучи. А это Валерий Лох. В первенстве ПГТ Солоне по шашкам он занял 15 место. Эти люди никогда не заправлялись на ЗОГ. Я Александр Закружецкий, и я заправляюсь на ЗОГ. Передаю эстафету Савенко Владимиру. С каждым днем нас становится все больше. Сеть заправок ЗОГ Запорож Ойл Групп. Допомога маленькій Катрусі, генеральне прибирання у Комунарському районі та ремонт доріг. Більше про це розповість Дар'я Сімутіна. Початок випуску новин о 19.00. Тим часом тривають акценти. Я нагадую, що на студії Інна Гогой, головна редакторка телеканалу «Зет». І спілкуємось ми про цікаві соціальні проекти, які брали і братимуть участь у конкурсі «Ми – це місто». Отже, Інно, оця електронна енциклопедія птахів на Хортиці, про яку ми вже з тобою розмовляли, вона перемогла у конкурсі «Ми – це місто», так? У конкурсі соціальних проєктів. А за роки журналістської діяльності, що ти можеш сказати, які цікаві проєкти ще були, брали участь у цьому конкурсі, які тобі запам'ятались найбільше? Хочу сказати, що конкурс цей соціальних проєктів, він проводиться вже не перший рік, і дійсно були і масштабні проєкти, і більш маленькі, які допомагали людям реалізувати якісь або їхні мрії, або їхні якісь
проєкти, які допомагали вирішити якісь проблеми. Я пам'ятаю, що, здається, фестиваль консервації, він 2 роки проводився завдяки саме тому, що ставав переможцем у цьому конкурсі. І це дійсно масштабне свято, воно проводилось і в перший раз, і у другий раз 2 дні поспіль. І ну, я не можу розказати за всю Україну, але я не бачила в інших містах, щоб такі заходи проводились. Мені здається, що Запоріжжя було першим, де пройшов саме фестиваль консервації такого масштабу. Тоді майстрині і з усієї Запорізької області, і з деяких інших міст України з'їжджалися до нашого міста. Вони представляли свою консервацію, тобто цей соління, і солодощі, компоти, варення. Усе це збиралося для воїнів АТО, і відправлялася частина на передову, частина віддавалася у військовий шпиталь, і дещо розходилося так само, це гуманітарна як допомога була людям, які потребуються, зокрема переселенці, які приїхали до нас у місто і живуть зараз, і потребують допомоги. Проводить цей фестиваль, одним із організаторів є Наталя Бабенко, наша відома запорізька майстриня, ось, і долучалися також самі мешканці міста, вони приносили на площу Маяковську свою готову консервацію. Інший проєкт, на жаль, не пам'ятаю назву дитячого садочка, у нас є в місті садочок, де навчаються дітки з вадами зору. І, здається, 2 роки поспіль вдалося саме завдяки також участі у цьому конкурсі виграти грант на придбання спеціального обладнання і оснащення дитячої кімнати спеціальним обладнанням, щоб дітки могли граючись розвиватися і навчатися. Тобто там були сенсорні спеціальні якісь килимки, це вже було 2 роки, я не буду уточнювати, що саме, але кімната вражала дійсно, коли ми приїхали туди, це як якийсь інший казковий світ. До того ж, все обладнання воно було інтерактивне і допомагало діткам розвивати свої вміння в рамках тих проблем, які вони мають зі здоров'ям. Зараз ми перебираємось на невеличку паузу, на невеличку рекламну паузу, і після цього повернемося в студію і продовжимо наше спілкування. Ще я копія тата, очі, як у мами, а хожу, як дід, генерал. Чому ж мама ледь не втратила свідомість, коли я хотів покурити, як вона? Чому тато озвірів, коли я попросив у нього налити мені пива? Чому бабуся схопилася за серце, коли я попросив гроші на ігрові автомати? Дід щодня ходить грати з друзями в карти. І нічого. Я ж тільки хотів ще більше бути схожим на них. Обережно, діти дивляться на вас. Тривають акценти. Нагадаю, сьогодні ми спілкуємося з Інною Огой, головною редакторкою телеканалу Z. Отже, Інно, ти як журналіст вже багато років працюєш на телеканалі. Можливо, в тебе є якась тема, яку б ти хотіла, якийсь проєкт, який би ти хотіла втілити у життя в рамках конкурсу соціальних проєктів, наприклад, такого конкурсу, як «Ми – це місто». Можливо, є щось, твоя якась заповідна мрія, на яку в тебе не вистачає грошей або просто немає такого можливості. Якщо казати як з точки зору журналіста і моєї професійної діяльності, то, можливо, хотілося б заснувати якусь школу для студентів або людей, учнів, випускників, які бачать себе з журналістами, оскільки, окрім освіти, яка надається у вишах на сьогодні, журналісти практики, я думаю, мене підтримують, що перш за все, аби стати гарним журналістом,
потрібна практика. І чим її буде більше, тим краще. Так само, як і для журналістів-редакторів, так і для операторів, або, якщо казати про телебачення, це і монтажери. І, можливо, щоб вона була невеличка, але вона працювала на якихось загальних засадах, безкоштовних, щоб людина змогла прийти і спробувати, по-перше, себе і відчути, чи дійсно вона може цим займатися. І, по-друге, дійсно пройти цю практику, оскільки це дуже складно на початку. Типу медіашколи телеканалу Z, ти маєш на увазі? Типу медіашколи телеканалу Z. До речі, можеш запросити, так? Так, зараз вже займається цим. Ми навчаємо студентів і усі, хто відчувають потяг до журналістики, до інформації слова, можуть приходити до телеканалу Z. Це адреса Сідова, 5, Вознесенівська райадміністрація. Ми знаходимося там. Медіашкола наша працює щовихідних, це субота і неділя. Буде цікаво, є можливість поспілкуватися із фахівцями журналістики, із людьми, які вже працюють на столичних всеукраїнських телеканалах, і вони розповідатимуть і про свій досвід, і навчатимуть, як стати журналістам і запорізьким, і потім всеукраїнським. Вийти на більш масштабний рівень. Якщо казати про мій... в принципі, вже час вже майже вичерпано, тому я думаю, що на цій ноті про медіашколу телеканалу Z можна вже нам і прощатись. Дякую, пані Інно, що завітала до нас сьогодні. Дякую за цікаву змістовну розповідь. Я також дякую за увагу глядачам. Побачимось незабаром на цьому ж каналі у звичний час. Хай щастить, але не перемикайте канал, далі на вас чекає інформаційний підсумок дня. У випуску про перевірку маршруток, комунальну економію та проекти рішень сесії міськради. Тож далі слово Дар'ї Сімутіній. Як будуть перевіряти технічний стан запорізьких маршруток, нова система енергомоніторингу та незвична історія боротьби за життя? Про це та інше прямо зараз в новинах на телеканалі ЗЕТ. Вони щоранку виходять з під'їзду, боячись, що на них впаде шматок цегли. Так живуть мешканці будинку на Маяковського, 4. Біля їхнього будинку росте багато дерев. Своїми гілками під час вітру вони зачіпають стелю будівлі. Цього разу через це шматки цегли впали прямо на автівку. Далі розкаже Костянтин Андрієв. Подвір'я на вулиці Маяковського, 4. Прямо зі стелі будинку сюди падають ось такі величезні шматки цегли. Один з них потрапив у мерседес, що був припаркований біля під'їзду. На щастя, ніхто не постраждав. Зараз біля будинку оперативна група поліції. Опитують власника машини. Євгеній Безлюдний розповідає, коли вийшов з будинку, не повірив власним очам. Вийшли з під'їзду десь в районі 15:00, побачив, що на кришу автомобіля упав елемент криші на лобове скло автомобіля. Відкрив автомобіль, побачив повреження. Ущерб дуже дорого обійдеться відновлювати. Шматок бетону впав зі стелі. Все через гілку, яка довгий час чіплялася за стелю. Мешканці будинку розповідають, випадки, коли цеглини падали на подвір'я, вже були. На минулій тижні те ж саме. Я повернулася в під'їзд, хотіла зайти. Упав кирпич. Він десь тут і лежить, його навіть, по-моєму, не вбирали. Сказали, що аварійна машина вийде немедленно, чекайте. Коли це було? Це було 20 марта. Комунальники теж виїхали на місце події. Не на камеру повідомили, заявку про спаляння гілки отримали і передали її іншому підприємству. Власник пошкодженої автівки збирається подавати до суду. Костянтин Андрієв, Володимир Шот, телеканал ЗЕТ. Запорізькі маршрутки перевірять. Про це заявили в мерії. Там кажуть, останнім часом почастішали випадки, коли транспорт виходить на лінію без документів або навіть у несправному стані. Щоб запобігти цьому, створять спеціальну робочу групу. Вона почне діяти в квітні. У комісію увійдуть представники Служби трансбезпеки, а також Нацполіція. Чергуватимуть на кінцевих зупинках і перевірятимуть документи і технічний стан маршруток. Тих, хто порушує правила, покарають аж до звільнення. Також управління транспорту нагадали, водій не має права відмовити пенсіонерам у проїзді. А правила про так звані два пільгових місця в законі немає.
все категории пенсионеров, которые предусмотрены законом, статья 37 закона Украины, все должны перевозиться без ограничений. И для того, чтобы экономика как-то складывалась у самого перевозчика, они пошли на вот эту хитрость. Но на самом деле никаких нет ограничений для перевозки пассажиров. Сесійний день 29 березня. Депутати зберуться на 15-ту сесію міськради. На порядку денному 40 основних питань. Серед них – виділення грошей на ремонт доріг, проєкт рішення про реєстрацію домашніх тварин і створення Інституту розвитку міста. Телеканал «Зет», як завжди, транслюватиме сесію міської ради у прямому ефірі. Початок засідання об 11-й годині. Хто та скільки витрачає енергії? Комунальні підприємства долучаються до системи енергомоніторингу. Для цього працівникам КП представили спеціальну інтернет-платформу. Вони щоденно мають вносити до неї показники тепла та електроенергії. Завдяки цьому можна буде побачити повну картину енергоспоживання та розробити стратегію економії електроенергії. Могу сказать, что опыт Львова позволил с помощью вот системы энергомониторинга сэкономить в прошлом году около 30 миллионов гривен. Я надеюсь, что вот через год мы сможем похвастаться какими-то там подобными цифрами, потому что сегодня, когда энергоносители растут, нужно прежде всего как бы их экономить. Рушниця, травматичний пістолет та балаклава в автомобілі. Водія з таким арсеналом поліцейські затримали на вулиці Героїв 93-ї бригади. Виявилось, що 21-річний чоловік був ще у стані наркотичного сп'яніння. Документів на зброю чоловік не мав. Велике прибирання. Комунальники продовжують наводити порядок у місті. Цього разу вийшли на суботник у Комунарському районі. Прибирали сухе гілля та опале листя. Як комунальники проводять до ладу території? Бачила Анна Колькова. Зранку у Комунарському районі працюють комунальники. Прибирають територію від минулорічного листя та гілок. Зараз працюють на вулицях Європейській та Очаківській. Кажуть, аби завершити прибирання швидше, працюють поквартально. Мы заходим на один квартал, и пока возле домов этого квартала не уберем все кучи листвы и веток, мы дальше не уходим, отрабатываем квартал за кварталом. В результате получаем убранный чистый участок территории, и таким способом мы провели уборку достаточно уже большой территории. Порядок у районі наводять одразу декілька комунальних підприємств, в тому числі і бригада з КП «Титан». Її працівники вантажать минулорічне листя та гілки на трактори. Ми ще до 31 декабря зібрали всю листву, окучили її, і наші газони були повністю убрані від цієї листви. І образувалися великі-великі кучі у кожного жилого дому. От зараз ми дуже активно цю листву збираємо. На сьогоднішній день вже її вивезли на 70%. Усе сміття працівники «Запоріжремсервісу» відвезуть на полігон побутових відходів. Щотижня туди вивозять близько 10 тонн листя та гілок. Всього з Комунарського району планують вивезти 116 тонн сміття. Запрошують приєднатися до прибирання і мешканців району. Кажуть, чистота у місті – це справа кожного запоріжця. Якщо ми самі не наведемо порядок у себе во дворах і перед своїми домами, за нас це не зробить ніхто. І якщо ми допоможемо комунальним підприємствам, які за це відповідають, і вийдемо ще всім світом, уберемо участки рядом, то це буде красивий, симпатичний, весенний, праздничний район. Завтра комунальники вирушать на вулицю Комарова. Привести Комунарський район до ладу планують до початку травня. Анна Кулькова, Дмитро Пришелець, телеканал «Зет». Цього року комунальники відремонтували більше 8 тисяч квадратних метрів доріг. Це як одне футбольне поле. У КП «Луаш» кажуть, виконували ямковий ремонт, роботи продовжуються. Цього тижня проводять до ладу під'їзні шляхи до міських кладовищ. Це потрібно зробити до Дня пам'яті. Сейчас производятся работы на улице Братской, на улице Панферова, улица Тульская, это подъездные пути к Матвеевскому кладбищу. Сейчас мы с вами находимся на улице Солидарности, это подъездные пути к Капустяному кладбищу со стороны Шевченковского района. Со стороны Заводского района это улица Калиброва, там работы уже выполнены. Небайдужі запоріжці – її остання надія. У трирічної Каті вроджена хвороба кишківника. Першу операцію дівчинці зробили на другу добу після народження. Відтоді вона перенесла безліч операцій.
Зараз потрібна ще одна, і вона коштує 43,5 тисячі доларів. Історію боротьби дівчинки з хворобою розповість Катерина Фільманович. Це літо, і сніг паде. Коли приходить Дід Мороз, він подарки несе всім друзям. За книгами та іграшками проходить вечір трирічної Каті. Говірка та грайлива. Зовні дівчинка нічим не відрізняється від однолітків. Лише рідні знають про її діагноз. У Каті проблеми з кишківником. І це не єдина її хвороба. Також хворі нирки. Лікування тривале і складне. Я сміло можу сказати, 8 операцій. Я навіть не називаю всі можливі маніпуляції, які зв'язані, і які теж називаються операціями. Ну, що то... Дуже велике кількість. Доля маленької Каті непроста. Біологічна мати покинула дівчинку у пологовому будинку через вроджену хворобу. Свої перші 5 місяців життя Катя провела у лікарні. Саме там її побачила Олена. Жінка ділиться, ще тоді відчула особливий зв'язок між нею та дитиною. Я її побачила, і такі почуття одразу ж виникли. Ну, це мій дитинок. От він просто, ну, вона народилась от тут, от просто в мислях, во всьому. Протягом 3 років мати робила все, аби вилікувати дівчинку. Останню операцію Каті зробили минулого року, але вона виявилася невдалою. Надія на одужання – це операція в Ізраїлі. Лише там є необхідне обладнання, аби належно діагностувати та прооперувати дівчинку. Перешкодою на шляху лікування стала лише сума – 43,5 тисячі доларів. Вона для матері-одиначки непосильна. Я думаю, що ми збавимося від останнього нашого недуга. Все-таки соберемо средства необхідні нам, і буде Катя повноцінна абсолютно. Хочу, щоб ми збавилися від всіх діагнозів і від всіх інвалідностей, які нам поставлені. Родина сподівається на небайдужих запоріжців. Мати дівчинки буде вдячна будь-якій матеріальній допомозі. Номер карти для переказу грошей ви бачите на екрані. Катерина Філіманович, Катерина Лук'янець, Олег Сокольський, телеканал ЗЕТ. Захисники України у Запоріжжі триває набір на контрактну службу до Збройних сил. Цього разу з обласного збірного пункту на військові навчання поїхали 80 запоріжців. З яким настроєм чоловіки та жінки йдуть на службу, дізнавалась Анна Кулькова. На плацу обласного збірного пункту вишукувались кандидати на контрактну службу. Вони відправляться в учбові центри. Там протягом декількох місяців опановуватимуть військові спеціальності. После обучения они будут распределены в зависимости от своих воинских специальностей в боевые бригады, части. То есть это может быть и 53-я, 54-я, 92-я, 93-я бригада. Все в зависимости от того, какая у них воинская специальность и какие заявки прислали боевые части для доукомплектования. Стоїть в строю і Вадим Дорошенко. Чоловікові 46 років. Раніше він вже був в армії, служив на Північному флоті. Підписати контракт зі Збройними силами його надихнув син Павло. Той вже 3 роки у Нацгвардії. Це, як би, хоч громко і сказано, йду родину захищати, будемо так говорити. Я українець по всім корням, будемо так говорити. Рішив тряхнути стариною, можна так сказати. Серед контрактників є і декілька дівчат. Вони впевнені, військова служба – не тільки справа чоловіків. Кароліні Смоляній 33 роки. За спеціальністю вона фельдшер. Впевнена, її допомога потрібна на передовій. Желання да, було давним-давно. Я зазріла в течение года. Я думала, да, давно, ну, вийшло так. Страх завжди є і присутствує, правильно ж? Ну, нічого. Я думаю, все буде нормально. Вже скоро ці чоловіки та жінки опанують нові професії. Деякі з них поїдуть захищати нашу країну в зону АТО. Прийом заявок на контракт триває і зараз. За більш детальну інформацію слід звертатися до воєнкомату. Анна Кулькова, Юрій Поворознюк, телеканал ЗЕТ. 16 квітня віряни святкуватимуть Великдень. В цьому році склалось так, що православні та католики відзначатимуть це свято в один день. Зазвичай різниця сягає 2 тижні. Про це представники Запорізького духовенства розповіли на прес-конференції. Нагадали, як треба готуватися до Великодня та дотримуватись посту. Також розповіли, 16 квітня на запоріжців очікує святкова хода. Вона стартує на проспекті Соборному. Всі бажаючі взяти участь беруться о 16 годині біля БК «Дніпроспецсталь». То, на превеликий жаль, у нашому суспільстві почалися більше обрядові моменти продуктуватися.
І для всіх стало важливо на Пасху прийти до церкви, посвятити Пасху, яйця і все таке інше, і потім влаштовувати святкування, забуваючи саму суть свята – воскресіння Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Тому це вже не вперше проходить пасхальний марш. Такими були новини вівторка. Більше інформації дивіться вже в наступному випуску о 21:00. До зустрічі!